Що ж, доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня всі, хто зібралися тут у цьому залі. Традиційне прохання, якщо всі є на місці, якщо мене добре видно, якщо мене добре чути, ми можемо розпочинати. Для того мені потрібен один невеличкий від вас сигнал. Якщо все добре, будь ласка, ваші аплодисменти. Проведення зустрічі зі студентами Національного університету Львівська політехніка та прем'єра показу фільму «Енергія для змін». Шановні пані та панове, ми сьогодні зібралися для перегляду прем'єри фільму відомого німецького режисера Карла-Фехнера «Енергія для змін» та обговорення питання відновлюваної енергетики. Маємо честь приймати високопочесних гостей. Першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислава Замлинського. Доктора технічних наук, доцента, проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків Національного університету Львівська політехніка Олега Матвійківа. Установку для виробництва паливних гранул, яку я... Доктора технічних наук, професора, директора Інституту енергетики та систем керування Національного університету Львівська політехніка Андрія Лозинського. Президента Energy Watch Group Ханс Йозеф Фель. Відома у світі українка, переможниця Євробачення, голос та амбасадор чистої енергії України у світі Руслана Лежичко. Режисер фільму «Енергія для змін» Карл-Фехнер. Координатора української мережі енергетичних інноваційних «Грінкубатор» Романа Зінченка. Також з нами на зв'язку будуть студенти і викладачі університетів з Херсону, Вінниці, Харкова та Франкфурта на Одері. До вітального слова запрошую першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислава Замлинського. Всім доброго дня, дорогі друзі, шановні колеги, високоповажна президія, шановні представники науки, експерти, дорогі студенти. Дуже приємно до вас сьогодні звернутися з вітальним словом від себе особисто, від імені голови Львівської обласної державної адміністрації, з нагоди того, що сьогодні і завтра, не побоюсь цього слова, Львівщина буде центром відновлювальної енергетики України і зрештою і Європи, оскільки маємо сьогодні тут таких високоповажних і почесних гостей. Дякую вам. Хотів би сказати, що відновлювання енергетика для Львівщини є одним із пріоритетів в роботі на території всієї області, а також найважливіше і для домогосподарств. На сьогоднішній день ми маємо багатство. Найбільшим багатством нашої землі – це є наші люди. Досвідчені, розумні, креативні, які вміють мислити і думають по-новому, якісно по-новому. І найважливіше, що вони ці речі імплементують і показують на своєму прикладі, які вони є успішні. Дуже приємно, що ми маємо можливість розвивати в нас і вітер, і сонце, і воду, і перетворювати це в енергію, в чисту енергію, в енергію життя. Сьогодні більше 100 мільйонів євро інвестовано в відновлювані джерела енергетики. Але найважливіше – що майже 240 домогосподарств Львівщини мають свої сонячні електростанції, які не лише для себе акумулюють енергію, а також продають її в ринок, і в тому числі і ми її використовуємо. Ми знаємо, що багато проєктів розвивається на території Львівської області за участю наших партнерів Європейського банку реконструкції і розвитку, за участі приватних інвестицій. І ті потужності, які сьогодні складають 65 мегаватт, вся відновлювана енергетика на сьогоднішній день, вона потроїться,
впродовж цього і наступного років. Ми бачимо по тих проєктах, які реалізуються. Впродовж цього і наступного років буде інвестовано ще більше, ніж 170 мільйонів євро, власне, в альтернативні відновлювані джерела енергетики. Це все робимо ми разом з вами. Завдяки таким креативним, енергійним людям, як народна артистка України пані Руслана Лежичко. І сьогодні сказали, що вона дійсно є амбасадор України, амбасадор чистої енергії України в світі і Європі. Завдяки режисеру, який сьогодні представить свій фільм і популяризуватиме, наскільки важливо дійсно здійснювати заходи, пов'язані з відновлюваними джерелами енергетики. Завдяки таким людям, як ви, зрештою, науковці, студенти, які потім будуть реалізовувати ці всі речі на практиці. Це наша боротьба, це наш внесок в розбудову країни, це наш внесок в безпеку, в нашу безпеку. Україна зараз, як ніколи, потребує підтримки. Ми відчуваємо цю підтримку і єдність цього демократичного світу. І Німеччини, і інших країн Євросоюзу, зрештою і Америки, і Японії. Але дуже важливо, що сьогодні ми знали, що від кожного з нас залежить те, наскільки ми будемо успішні і як ми будемо будувати нашу країну. Не забуваємо, що саме завдяки нашим героям ми зупинили російську навалу, яка однозначно не зупинилася би там, де зупинилася, чи у Львові, а продовжила би свій наступ далі. Завдяки поступальним діям і уряду, і президента України має міцну армію. Але нам зараз дуже важливо робити кожен на своєму місці правильні речі. І ці правильні речі – це є чиста енергія. І цю чисту енергію сьогодні запалюємо ми разом з вами. Тому дякую всім вам, дякую ініціаторам сьогоднішньої зустрічі і сьогоднішнього дня і завтрашньої конференції. І користуючись нагодою, також хотів би подякувати пану Сергію як голові агентства, яка займається всією енергоефективністю і енергоощадністю всієї України. В його особі ми розвиваємо нові проекти і маємо можливість відстоювати нові інвестиційні проекти. А ці інвестиційні проекти потребують нових фахівців, нових спеціалістів. І користуючись нагодою, звертаюся сьогодні і до студентів Херсонського, Харківського, Вінницького університету, Франкфурта на Одері. Тут, на Львівщині, ви можете не лише здобути знання, ви можете здобути і практичний досвід, розвинути свої академічні навики. Але всі ми робимо одну велику справу, тому що всі ми разом одна європейська сім'я. Дякую всім вам, слава Україні! Дякую, пане Ростиславе, за вступне слово, за вітальне слово і за виступ. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що нас слухають зараз не тільки у цій аудиторії, а у інших аудиторіях інших університетів. Прохання звернути вашу увагу на екран, а саме університети з міста Херсона. Давайте поаплодуємо їм, вони нас бачать. Університет з міста Вінниці. Університет з міста Харкова та університет з міста Франкфурта на Одері. Продовжуємо вітальні слова. Запрошую доктора технічних наук, доцента, проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків Національного університету Львівська політехніка Олег Матвійків. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Я від імені ректора Львівської політехніки Юрія Ярославовича Бобола, від імені керівництва Львівської політехніки вітаю вас в цьому нашому прекрасному залі. Я хочу відразу ж подякувати організаторам за те, що вони вибрали нашу Львівську політехніку для проведення цієї презентації. Ні для кого не секрет, що ми найбільший технічний вуз в Україні, і ми намагаємося завжди бути на краю технічного прогресу, слідувати за новими тенденціями технічного прогресу. І, звичайно, відновлювальна енергетика – це є саме цей напрямок, саме ця сфера, де всі ми повинні бути і де ми повинні підтримувати цей напрямок розвитку. У Львівській політехніці є декілька навчальних інститутів, які готують спеціалістів дотичних до відновлювальної енергетики. Але, безумовно,
Найбільш актуально і найбільше роботи це робиться в Інституті енергетики та систем керування. Ми, безумовно, розуміємо всю важливість для того, всю важливість підготовки спеціалістів для цієї нової області. Тому що крім зміни технологічного ланцюжка, крім зміни технологій, потрібно і змінити ментальність людей, потрібно змінити розуміння і підходи людей до енергетики. Тому я дуже радий і дуже вдячний організаторам за те, що ми тут можемо побачити цей фільм. І завдяки цьому фільму наші науковці і ми всі, і інші університети, які долучені до цієї події, можуть подивитися на відновлювальну енергетику не тільки з наукової точки зору, як досягати ефективності, як досягати нових параметрів, пристроїв і станцій відновлювальної енергетики, але й подивитися на ті з людської точки зору, з точки зору користувачів, з точки зору соціальних аспектів, екологічних аспектів. І це є дуже важливо для нас. Тому я ще раз дякую вам, що ви є тут, і запрошую вас переглянути цей фільм, і запрошую вас до дискусії, яка буде після цього фільму. Дякую вам. Дякую, пане Олег. До вітального слова запрошуємо доктора технічних наук, професора, директора Інституту енергетики та систем керування Національного університету Львівська політехніка Андрія Лозинського. Дуже дякую. Шановне панство, мені дуже приємно, що ми відкрили для себе новий аспект відновлювальної енергетики. Це є фільм, це є освітні такі з одної сторони. І з другої сторони до нас приїхали наші колеги, які мають великий досвід використання. Бо тому що в Європейському Союзі Німеччина найбільша країна, яка найбільш використовує саме відновлювані джерела енергії. Оскільки я представляю навчально-науковий інститут, то ми мусимо дивитися трошки крок вперед, щоб готувати наших спеціалістів не в минуле, а старатися їм дати знання, які будуть потрібні в майбутньому. І зараз, напевно, про відновлювану енергетику вже говорити трошки запізно для студентів, а треба говорити про енергетику систем сталого розвитку. Це поєднання, напевно, енергоефективних технологій разом з технологіями відновлюваної енергетики. У нас вже розроблена така програма навчальна, і ми думаємо, що з наступного року у нас будуть навчатися спеціалісти. Це є і технології смарт-сіті, це є технології електротранспорту, це є ефективне споживання. Сьогодні в мене була приємна зустріч з представником університету Дрездена, яка дала термін «urban energy» – енергетика міста. І, напевно, що нам треба розвивати і тут. Ну і, звичайно, що велике значення тут має відновлювана енергетика. І тішуся тим, що в інституті ми говоримо про генерацію як електричної, так і теплової енергії з відновлюваних джерел. Оскільки готуємо спеціалістів і для спеціальності електричного профілю, так і для теплотехнічного профілю. Поряд з тим ми не забуваємо і про атомну енергетику, яка ще протягом тривалого часу буде основою енергетики в Україні. Інститут веде наукові розробки в галузі відновлюваної енергетики. Ми займаємося системами керування вітрових станцій. Ми займаємося створенням енергоефективних електричних генераторів для саме малих вітростанцій з вертикальною вісю обертання. Поряд з тим ми займаємося і системами живлення для електротранспорту, поєднанням акумуляторів з суперконденсаторами і системами керування. І, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх до співпраці в цій важливій сфері. Дуже дякую. Дякуємо, пане Андрію. До вітального слова запрошуємо президента Energy Watch Group Ханса Йозефа Фелля. Herr Gouverneur, Herr Präsident, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Studentinnen und Studenten.
Шановний пане заступник губернатора, шановні колеги, шановні пані і панове, дорогі студенти. Es ist mir eine große Freude und auch eine Ehre, in diesem alten historischen Gebäude der Universität hier in Lviv mit Ihnen die erneuerbaren Energien zu diskutieren. Для нас є дуже велика радість і велика честь в такому гарному старому приміщенні такого технічного університету мати можливість з вами сьогодні говорити на тему відновлювальної енергії. Seit vielen Jahren war ich sehr viel in der Ukraine und habe auch schon als Mitglied des deutschen Parlaments die Beziehungen sehr intensiv bedient. Останніми роками я був досить часто в Україні, як член німецького парламенту мав змогу також інтенсивно працювати на тему відновної енергії. Im Jahre 2000 hat der Deutsche Bundestag mehrere Gesetze auf den Weg gebracht, die revolutionär für die Entwicklung im Energie- und Klimaschutzsektor sind. В 2000 році німецький парламент Бундестаг прийняв дуже такі революційні закони, які були дуже важливими, власне, для запровадження відновної енергії, чистої енергії. Wir haben im Deutschen Bundestag diskutiert, wie man die großen Herausforderungen der Welt tatsächlich bekämpfen kann, so dass wir in eine bessere Welt kommen können. У нас велися дуже жорсткі дискусії в німецькому парламенті, як ми можемо, власне, подолати всі перешкоди в цьому світі для того, щоб перейти до чистої енергії. Wir haben gesehen, dass die konventionellen Energien Erdöl, Erdgas, Kohle und auch Uran Hauptursache ist für die großen Herausforderungen dieser Erde, die wir in den Griff bekommen müssen. Ми побачили, що ті традиційні засоби для енергії, газ, нафта, уран, є досить такими усталеними на ринку і, власне, треба подолати перешкоди для того, щоб перейти до інших джерел. Ausländische Energielieferungen mit fossilen Energien schaffen Abhängigkeiten bis hin zu Kriegssituationen. І, власне, постачання засобів енергії за кордону можуть призвести до воєн в певних регіонах. Fossile Energien sind die Hauptursache für die Erderwärmung. І також використання цих засобів енергії є небезпекою для підвищення температури на планеті Земля. Wir haben im Parlament gesehen, dass der Umstieg auf 100% erneuerbare Energien der wichtigste Beitrag ist, um auf dieser Erde eine bessere Erde zu bekommen. І в нашому парламенті ми побачили, що 100% перехід на відновлювальну енергію буде надзвичайно важливим внеском для того, щоб зробити наш світ чистішим. Damals im Jahr 2000 waren die erneuerbaren Energien noch sehr teuer und technologisch nicht weit genug entwickelt. Тоді, в 2000 році, відновлювальна енергія, ті засоби для отримання відновлювальної енергії були надзвичайно дорогими і не було ще стільки запроваджено новацій, щоб можна було впроваджувати ці джерела енергії. Mit dem Gesetz, das wir im Jahre 2000 verabschiedet haben, ist aber eine technologische Revolution für erneuerbare Energien angestoßen worden und bis heute sehr erfolgreich in der Welt durchgeführt worden. І закон, який був прийнятий в 2000 році, став революційним законом і мав дуже велике значення, власне, для Німеччини, і також є революційним і для цілого світу на даний час. Heute sind die erneuerbaren Energien die billigste Art überhaupt Energie zu erzeugen. Сьогодні джерела відновлювальної енергії є найдешевший спосіб для того, щоб отримати енергію. Heute können erneuerbare Energien Versorgungssicherheit vollständig leisten, ohne eine Grundlastnotwendigkeit aus Atom- oder Kohlekraftwerken. Сьогодні ми можемо використовувати альтернативні джерела енергії, можна покрити постійну потребу в енергії, не використовуючи атомну енергію, щоб не використовувати також вугільні електростанції. Erneuerbare Energien sind dezentral und werden deswegen von Millionen Menschen genutzt und auch investiert. Альтернативні джерела енергії є децентралізовані, тому можуть використовуватися мільйонами мешканців. Damit schaffen erneuerbare Energien einen ganz wesentlichen Beitrag für die Demokratisierung der Gesellschaften. І крім того, відновлювальна альтернативна енергія дає можливість також для демократизації суспільства. Die Zeit ist reif, überall in der Welt auf 100% erneuerbare Energien umzustellen.
І вже прийшов той час, ми дозріли до того, щоб у світі перейти на 100% на альтернативні джерела енергії. Wenn die Ukraine dem Beispiel folgt, wie es 50 Nationen bereits beschlossen haben, nämlich ihre Energieversorgung auf 100% erneuerbare Energien umzustellen. Якщо Україна піде тим шляхом, яким пішли 50 націй, а саме перейти на 100% забезпечення альтернативної енергії, dann bekommt die Ukraine Energieunabhängigkeit und damit auch politische Unabhängigkeit. В такий спосіб отримає Україна енергетичну незалежність, а також і політичну незалежність. Die Ukraine würde sich von den Atomgefahren vollständig befreien. Також звільниться від загрози атомної загрози повністю. Die Ukraine würde einen wesentlichen Beitrag für den Klimaschutz der Welt und zur Bekämpfung der Umweltverschmutzung leisten. Також Україна буде робити величезний внесок для захисту світу і захисту кліматичної ситуації у світі. Und es würden hunderttausende neue Arbeitsplätze entstehen, die die Armut bekämpfen und der Ukraine einen neuen Wohlstand bescheren können. І також виникнуть 100 тисяч різних нових робочих місць, а це допоможе також Україні подолати безробіття і бідність. In dem Film, den wir heute sehen werden, danke Herrn Carl-A.Fechner für diesen Film. У фільмі, який ми сьогодні побачимо, дякую Карлу Фехнеру за цей фільм. In diesem Film wird aufgezeigt, wie weit viele Menschen schon sind, dieses umzusetzen und wie stark die Entwicklung ist. Ви побачите, наскільки люди можуть використовувати ці альтернативні джерела і наскільки сильно вони просунулися в цьому напрямку. Gerne will ich auch in Zukunft meine tiefe Freundschaft zum ukrainischen Volk vertiefen. Також я хочу на майбутнє продовжити свою дружбу з українським народом. Und der Ukraine auf dem Weg zu 100% erneuerbaren Energien Unterstützung geben. І дати підтримку в Україні, щоб Україна могла повністю перейти 100% на альтернативні джерела енергії. Ich freue mich, dies auch mit Ruslana zusammen machen zu können. Damit haben Sie eine Vorkämpferin für die Demokratie und für die Freiheit in der Ukraine. Також я дуже радий робити це спільно з Русланою. Ви маєте добру представницю, яка бореться як за свободу, так і за енергію в Україні. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg für eine 100% Vollversorgung mit erneuerbaren Energien in der Ukraine. Я бажаю вам успіху в переході на 100% забезпечення енергії через альтернативні джерела. Дякуємо, пан Ганс Йозеф Фельм. Він являється президентом Energy Watch Group. Він був депутатом Бундестагу з 1998 по 2013 роки. Співавтор пакету основних законів Німеччини по відновлюваній енергетиці. Людина, яку по праву називають батьком ідеї зеленого тарифу. І ще раз давайте подякуємо пану Гансу Йозефу Фелю за виступ. Данкішен. До вітального слова запрошую відому у світі українку, переможницю Євробачення, народна артистка України та амбасадор чистої енергії України у світі Руслана Лежичко. Дуже тяжко мені стояти за одною трибуною, і я, оскільки я просуваю не просто відновлювальну енергію, а дуже таку автентичну енергію, просто моїм іміджем вже стала сама енергія, і мені вже ніяк в цьому житті від цього не відхреститись. Коли виходить Руслана, всі чекають, що енергії зараз буде в цій залі. Я не буду говорити, що люстри попадають, нам це не вигідно. Але я надихаюся вашою енергією зараз, я надихаюся енергією України. Я говорю зараз абсолютно слова від душі, від серця. І взяла мікрофон, щоб, може, кілька питань встигнути і вам задати. Бо я дуже люблю, коли аудиторія активна. І я закликаю вас, перш за все, до бути енергетично активними. Це тільки від нас залежить. Це наша власна, не знаю, віра в себе, в свою енергію. Коли я розпочинаю концерти, і часто це дуже такі благочинні концерти на боротьбу з наркотиками, я говорю тим людям, які знайшли в собі сили залишити наркотики, я говорю їм, ти достатньо сильний, в тобі достатньо енергії, щоб не залежати ні від чого. Якщо ми спроєктуємо цю ситуацію на енергію країни, ми теж зрозуміємо, що ми доволі
виглядаємо іноді як наркомани, енергетична залежність від путінського газу, навіть не російського газу, а конкретно путінського газу, тому що це його політика руйнує енергетичну незалежність України. А нам не вистачає розуму, як зробити так, щоб ми повірили в свої ресурси, в свій потенціал. Коли я бачу, як Україна, як люди на концертах доволі, так, знаєте, кволо іноді реагують, мені шкода, тому що... Путін. Це жарт. Коли я виступаю на концертах і дивлюся, люди активні чи вони пасивні, так? Мені хочеться завжди сказати, знаєте, це не лише від пісень залежить, не лише від ритмів. Ви ж знаєте, я завжди вам автентично приношу енергію нашої землі, автентично енергію нашої культури. Чим більше ми дізнаємося, як ми співали, танцювали колись, а ми, наші всі обряди, були пов'язані зі стихіями. Не просто так людина стрибала собі над ватрою, тому що в неї горілки не було. Ні, вона мала природній драйв. Цей драйв я відновлюю в своїй аудиторії на концертах. А в контексті країни я хочу вам сказати, апелюючи до вас зараз, тому що я вважаю, що це питання тільки від нас залежить. Наша енергетична свобода, наша енергетична незалежність, наш мир, якщо хочемо зупинити війну і так далі, це в першу чергу наше питання, кожного з нас. І це місія, наша особиста місія кожної людини. Чи знайдеться зараз рука, яка підніметься і скаже, Руслана, ми дійсно розуміємо, що переход на відновлювальну енергію 100% є дуже важливим, я усвідомив це, я готовий це зробити, як це зробити. Чи є така рука, яка зараз підніметься і скаже, окей, я прийняв рішення переходити на renewable energy 100%. Як це зробити? Одна рука. Дві, три, чотири, п'ять. А про що ми говоримо тоді? Або всі, або ніхто. Я сказала всі ключові слова. Енергетична незалежність України – раз. Кожна людина починає продукувати свою енергію – два. Це енергетична децентралізація, це демократія. Нарешті ми заберемо свою енергію в олігархів і віддамо самі собі. Нам не треба чекати, коли вони з нами поділяться енергією. Ну ми що, наївні? Ми що дійсно думаємо, що візьмуть олігархи, які збудували собі потужну систему і думають, що вони далі з нас на майбутніх виборах зроблять якесь там, знаєте, таке ментальне м'ясо. Ні, не буде так. Не в моїй країні. Моя країна має такий шалений потенціал чистої енергії, енергії людей, драйв людей. Люди, які в стані прийняти рішення і сказати, вже завтра я збираю врожай сонця, як врожай бульби. Бо кожен українець цілує свою землю, любить свою землю. Це місія. Renewable energy 100%. І я хочу ще раз зазначити, що серед нас сидить практично гуру цього цієї філософії і цієї стратегії для всього світу. Ханс Йозеф Фель, з яким ми об'єдналися, і ми анонсуємо для вас сьогодні нашу спільну співпрацю заради енергії миру. Якщо ми подивимося на місію енергії, яку енергію ми використовуємо, якщо ми нарешті замислимося, чи правильно я роблю, що я використовую енергію олігархів, чи я можу в стані змінити сам ситуацію, можемо. І маємо, і зобов'язані. Це елементарна відповідальність нас самих перед нашим завтрашнім днем. Я не говорю білітристику, не говорю романтику, не говорю лірику і не говорю абстрактними реченнями. Україна показала себе як країна-миротворець. Україна вже одного разу відмовилася від атома. Вже одного разу ми сказали «ні». Ми, навіть якщо ми переживали за бекграунд цього рішення, ми все рівно зробили вибір на користь миру. Ми відмовились від ядерної зброї. Ми чи не єдина країна, яка в стані відмовитись від атома. Японія, яка декларує Олімпіаду 2020 року, говорить, ми будемо використовувати renewable. І в той же час дозволяє розвиток атомної енергії. Ми не будемо такі. Ми будемо чесно виготовляти виключно чисту енергію. Це наш потенціал ментальний і це потенціал нашої країни. Енергії сонця в нас, може Ханс Йозеф мене поправить, але більше, ніж в Німеччині. Потенціал Херсонщини, яка зараз на нас дивиться. Потенціал вітру.
У нас фантастичний ресурс. Сергій Савчук вам більше розкаже, напевно, про розвиток біомаси і технологій в цьому напрямку. І не говоріть, що ми не вміємо використати ресурс землі, ми якраз правильно його будемо використовувати. І віддавати землі те, що їй належить. Ми не висмокчуємо її ресурси, бо ми її любимо. Ми не гроші собі робимо, а майбутнє. І це дуже принципові речі. Renewable Energy 100% – це стратегія. Стратегія для України. Кожен українець прямо зараз робить висновок і приймає рішення на користь чистої енергії. Я буду використовувати чисту енергію. Брудна енергія знищить майбутнє моє і моїх дітей. Маємо всі розбиратися політично, яка енергія нам потрібна. Соціально, культурно, бо це є наш стиль життя. Культура споживання енергії. Я вірю, що Україна не просто буде пасивно використовувати стартапи чи технології в Україні, айтішники зроблять бум, напевно. Тільки дайте можливість. Петро Олексійович, дайте просто можливість, прийміть рішення, зробіть політичну волю, скажіть так, відновлювальна енергія, це вперше я зараз апелюю до президента по відновлювальній енергії. До цього часу я постійно розмовляла і вела дискусії з прем'єр-міністром. А сьогодні я вирішила, це питання безпеки, це питання миру, це питання нарешті вирішення проблеми корупції, тому для України 100% відновлювальної енергетики це все означає. Енергія миру. Якщо ми Чорнобиль перетворимо на сонячні поля, це буде найкращий приклад для всього світу. Тому що слайд чорної енергії, яка приносить, просто руйнує наш світ, цей слайд може змінити тільки Україна, бо Україна має власний приклад. Я, знаєте, дуже хвилююсь насправді, чесно. І, можливо, я не можу вам структуризовано викласти все. Але щодо стратегії відновлювальної енергії, щодо місії, щодо культури, я думаю, кожен з вас зі мною погодиться. Тому що це базові речі для нашого життя. І чекати, коли нам віддадуть нашу енергію, марно. Ми можемо лише самі усвідомити, зрозуміти, прийняти для себе рішення. Кожна сім'я, кожен українець. І це не так складно. Я не думаю, що міфи про відновлювальну енергію так сильно будуть впливати на вас. Ви в стані розібратися в цьому питанні, в стані зрозуміти, що від кожного голосу, чому я просила, скільки рук готові підняти зараз в цій аудиторії, від кожного голосу залежить елементарно мир. Ми так хочемо, щоб хлопців менше гинуло на сході, так це ж і від нас залежить. А може і в першу чергу від нас залежить. А може ми мовчимо і просто мовчки слухаємо новини. А може ми в стані просто знов згадати ту енергію і нашу силу, якою ми вже не раз скористалися на Майданах. Може ми просто в стані і маємо, і зобов'язані продовжити цю справу, яку ми розпочали. Це все в наших руках. І енергія в наших руках. Я занадто вірю в цей світ, занадто вірю в цю енергію, чисту енергію, занадто вірю в свою країну і занадто вірю в кожного з нас і кожного українця. Тому я тут не для того, щоб робити шоу з цього, а для того, щоб дати вам ту справжню автентичну енергію, якою ми змінимо своє життя самі і таки змінимо світ. Дякую. Дякуємо, Руслані. Наступного запрошую для привітального слова. Він є володар нагород European Solar Prize та BAUM Environment Prize. Людина, що разом зі своєю компанією Fechner Media вже протягом 25 років створює популярні в Німеччині фільми і проекти на тему відповідального способу життя та ставлення до оточуючого середовища, зокрема щодо революції, необхідної в енергетичній галузі. Запрошую режисера фільму «Енергія для змін» Карла Фехнера. Liebe Zuschauerinnen, liebe Zuschauer, дорогі глядачі, seitdem ich mich entsinnen kann, ist meine tiefe und feste Überzeugung, dass Veränderungen, die in der Welt passieren, immer nur von unten passieren.
всі, наскільки я можу пригадати, всі зміни, які відбуваються у світі, вони відбуваються з низів. Letzten Endes setzt sich die Kraft der Bevölkerung, die Kraft und die Innovation, die Intelligenz und auch die Kampfkraft von uns Menschen gegen die Probleme dieser Zeit durch. Власне, ця енергія, ця сила, яка є в суспільстві, дає можливість вирішити і просунути всі проблеми, які існують. Deshalb mache ich Filme, um diese Kraft und die Liebe in den Menschen zu verstärken. І, власне, в цьому напрямку я роблю фільми для того, щоб ту силу і любов до людей посилити. Ich glaube, es geht um drei große Begriffe. Я думаю, мова йде про три важливі поняття. Drei große Werte. Das ist Frieden, Gerechtigkeit und Bewahrung der Schöpfung. Це є три цінності, це є мир, справедливість і збереження цих ресурсів. Alle diese drei Begriffe treffen sich in dem Begriff Ökologie. І всі ті три поняття сходяться в одне поняття екології. Und wer sich in diesem Bereich engagiert, im ökologischen Bereich, der wird sehr schnell bei dem Thema Energie sein, denn Energie bestimmt unser Leben auf eine unfassbare Weise. І хто займається, власне, темою екології, дійде дуже швидко до теми енергії, тому що, власне, все наше життя відзначається енергією. Deshalb geht auch dieser Film um eine ökologische Veränderung, die von unten aus uns selbst heraus entsteht. Для того є той фільм, щоб вийшло оце пізнання зміни цієї екологічної енергії. Auf diese Weise habe ich mich in den 80er Jahren in der Friedensbewegung engagiert und ab dann in den 90er Jahren in der ökologischen Bewegung, weil beide diese Bewegungen zusammengehören. З тих міркувань ще в 80-х роках я виступав за позицію миру, в 90-х роках виступав за, власне, екологічні питання, і це все поєднується в єдине. Frieden und diese Ökologie, von der ich spreche, ergänzen sich selbst. Ökologische Veränderungen sind ein großer Teil des Kampfes um Frieden. Тому що мир і та екологія, про яку я говорю, вони поєднуються, тому що екологія, ця екологія є боротьбою за мир. Das wird nur leider oftmals vergessen. Oftmals sprechen auch wir, wenn es um eine Veränderung Richtung erneuerbaren Energien geht, zu viel über Technik. І це, на жаль, забувається, тому що коли ми говоримо про відновлювану енергію, говоримо забагато про техніку. Aber wir sollten auch über Glück sprechen. Und über Liebe. Але ми повинні говорити про щастя і про любов. Denn diese Themen gehören genauso hier mit hinein. Тому що ці теми також тут присутні. Ich glaube, jede Veränderung geht vom Herzen aus. Я думаю, що кожна зміна відбувається від серця. Dann geht sie zum Kopf und wir haben gute Argumente. А тоді вона йде до голови і там є добрі аргументи. Dann geht sie zu den Füßen. Wir müssen und dürfen uns bewegen. Тоді вона йде в ноги, тому що ми повинні і мусимо рухатись. Und manchmal brauchen wir auch die Faust, um zumindest auf den Tisch zu hauen und zu sagen, nein, hier machen wir nicht weiter. І деколи нам потрібно кулак, принаймні для того, щоб деколи стукнути по столу і сказати, так, ми далі не будемо робити. Ich bin stolz und glücklich, dass dieser Film in einem Land gezeigt wird, das für mich persönlich ein großer Vorbild in dieser Richtung ist. Я дуже радий і гордий, що, власне, в вашій країні буде показаний цей фільм, тому що він є для мене взірцем. Sie haben bewiesen, dass man mit dem Kraft des Widerstandes letztendlich sich durchsetzen kann. Ви показали тут, що, власне, силою супротиву можна щось зробити в країні. Jetzt haben wir eine neue Entscheidungsmöglichkeit. Зараз у нас є можливість прийняти нові рішення. Jeder Einzelne kann sich zum Handeln entscheiden, um diese Vision, die so real ist, wie Sie sie jetzt nachher sehen werden, auch wirklich für sein eigenes Leben umzusetzen. І кожен з вас особисто може прийняти рішення, щоб це бачення, яке ми зараз побачимо в фільмі, прийняти для свого життя. Das ist kein Muss.
Це не є обов'язок. Oder vielleicht ist es ein Muss. Або може стати таким. Es ist aber vor allem eine Einladung, weil das Leben mit dieser, in der Welt, die zu 100% mit erneuerbaren Energien funktioniert, ist ein schönes Leben, ein glückliches Leben, ein sanftes Leben und ein friedliches Leben. Це є просто запрошення, тому що світ, який 100% функціонує на альтернативній енергії, це є щасливе життя, це є ніжне життя, це є добре життя. Also, wenn Sie nachher hier aus dieser Veranstaltung rausgehen, ist meine Bitte und mein Wunsch an Sie, fällen Sie eine Entscheidung für sich selbst, in diese Richtung aktiv zu werden. І коли ви будете сьогодні покидати це приміщення, моє бажання, щоб кожен з вас, виходячи звідси, прийняв для себе рішення щось міняти в цьому напрямку. Vielen herzlichen Dank, dass Sie diesen Film anschauen. Дуже дякую, що ви будете дивитися цей фільм. Режисер фільму «Енергія для змін» Карл-А.Фехнер. Данкешен. До вітального слова запрошую голову управління «Грін Кубатор» Романа Зінченка. Шановне товариство, насправді чудово говорити, чудово спілкуватися з залом, зарядженим енергією таких рушіїв енергетичних змін, рушіїв новацій. Чудово повернутися в цей зал і чудово бачити таку кількість державних менеджерів і студентів, науковців і підприємців, зацікавлених і тих, хто вже експериментує з новою енергетикою і несе її в маси. Власне, фільм «Енергія змін» якийсь час тому відкрив дуже багато нового для мене особисто, для нашої команди, і подав серйозний імпульс стосовно переосмислення того, якою енергією живиться наше життя, якою енергією живиться наша країна, що рухає нами і що дає нам імпульс для поступу, для кроку вперед. Але з іншого боку, так само ми вже бачимо поступ, тому що якщо буквально 4-5 років тому в країні тільки декілька сотень родин отримували свій урожай сонця, покращували свій добробут за рахунок відновлюваної енергії, сьогодні ми говоримо вже про тисячі і тисячі. Але в нас є одне невеличке питання. Це невеличке питання полягає в тому, що нам потрібні мільйони. Для поступу нашої країни, для того, щоб кожна родина, для того, щоб кожне місто і село почувало себе впевненим, забезпеченим, нам потрібні мільйони людей, які виходять на нову траєкторію економічного добробуту і які виходять на нову траєкторію нових секторів, нових індустрій, нових промисловостей. Два тижні тому я повернувся з Праги. Я повернувся з Праги з конкурсу наш, який ми представляємо в Україні, конкурсу мережі InnoEnergy, який називається Power Up. Ми представляли там українські команди. Вони зайняли почесні місця. А хто взяв перше місце? А перше місце взяла команда, яка дуже яскраво, як на мене, ілюструє технології і робочі місця майбутнього. Це була естонська команда, яка розробляє програмні і апаратні технології для підвищення ефективності двигунів, контролери управління електродвигунами для повітряного транспорту. Вони вже розуміють, що на ринку електромобілів вже дуже гаряче. І вони йдуть в ту епоху, коли аеротаксі чи дрон будуть доставляти вам піцу, чи будуть доставляти вас додому. І це майбутнє насправді не так вже й далеко. Питання про 7-10 років. І вони роблять ставку на це майбутнє. І працюючи в секторі, який безпосередньо пов'язаний з відновлюваною енергетикою вже 9 років, я зараз, мабуть, маю сказати доволі складну для себе річ. Я впевнений в тому, що нам, як країні, для поступу вже не досить тільки зеленої енергетики.
нам потрібно робити ставку на відмову від атомної і вугільної енергетики, але замахуватися вже на більше. Бо на додачу до зеленої енергетики нам потрібен зелений ВВП. Нам потрібен зелений валовий внутрішній продукт, який створить всередині країни зелені робочі місця, зелені міста, зелені податки і в кінці кінців дасть суттєву траєкторію економічного зростання. Бо незалежно від того, що ти створюєш, чи ти створюєш безпеку своєї країни, чи ти створюєш нові потужні університети, чи ти створюєш нові технології, тобі потрібно зростання. І саме ось це поєднання зеленої енергетики з ставкою на нові вектори дає багато можливостей, зокрема тим, хто виходить з стін найкращих українських університетів, зокрема і Львівської політехніки. Тому що для того, щоб створити в країні зелені сектори, зелений ВВП, нам потрібні енергетики і біотехнологи, нам потрібні матеріалознавці, і нам потрібні спеціалісти штучного інтелекту, нам потрібні спеціалісти з кібербезпеки, і нам потрібні спеціалісти з ядерної безпеки, нам потрібні програмісти нових енергетичних мереж, і нам потрібні психологи, знавці поведінкових змін. Нам потрібен величезний пласт людей, які працюватимуть на новій зеленій індустрії. І оскільки ми вже бачимо, наскільки масштабним став цей рух в багатьох країнах, які нас надихають, зелена індустрія Німеччини, зокрема, створює сотні і сотні тисяч робочих місць. Нам потрібно зараз додавати собі ще одну важливу ціль. Крім того, щоб озеленити ті електрони, які рухаються в наших енергетичних мережах, ми також маємо озеленити валовий внутрішній продукт України, ми маємо озеленити наш бюджет, ми маємо озеленити нашу економіку. І це важливе завдання, і дуже багато тих героїв, які Карл-А.Фехнер з колегами зібрали в фільмі, вони вже будують зелену економіку, яка базується на зеленій енергетиці, але й не тільки. Так що я хочу подякувати ще раз і побажати, щоб цей фільм «Зв'язок між університетами, зв'язок між країнами» став середовищем, став мережею творення нової зеленої європейської економіки, яка даватиме поступ нашому континенту і нашому світу. Дякую. Давайте подякуємо пану Роману. Запрошую до вітального слова голову Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергія Савчука. Доброго дня, шановні колеги, шановна Руслана, пан Ростислав, пан Фел і студенти, які сьогодні навчаються в політехнічному інституті, що надзвичайно важливо для мене особисто, оскільки я теж випускник політехнічного інституту, правда, київського. І сьогодні дуже багато слів прозвучало на користь розвитку відновлювальних джерел енергії. І Руслана закликала навіть президента, прем'єр-міністра до того, щоб вони звернули увагу на цей сектор, то я, з вашого дозволу, почну з цього, що саме президент України, саме прем'єр, починаючи з 2014 року, активно зайнялись цими питаннями, перебуваючи на чолі уряду і на чолі країни. І я скажу навіть більше, коли міністр економіки Порошенко в 2012 році був міністром економіки, то вже тоді під його керівництвом розроблявся план заходів щодо енергозбереження, енергоефективності в розрізі всіх регіонів. І продовжуючи цю справу в 2014 році, урядом було зроблено чимало тих нормативно-правових актів на рівні Кабінету міністрів, на рівні законів, які приймав парламент і підписував президент, які дали можливість саме інвесторам зайти в ті чи інші проекти відновлювальних джерел. Адже що сьогодні, чого сьогодні не вистачає Україні в розвитку відновлювальних джерел? Якщо подивитися на наш національний план дій до 2020 року,
який ми прийняли відповідно до європейських директив, то вже в 2020 році ми маємо забезпечити споживання 11% відновлювальних джерел енергії в теплі, в електриці і на транспорті. І для того, щоб досягти цього рівня, достатньо не лише технологій, верніше я скажу, недостатньо лише технологій і недостатньо лише мозгів, хоча це дуже важливо. Технології сьогодні є. Мозги, слава Богу, я дивлюся на вас, на студентів різних вузів, вони сьогодні є, вони навчаються, вони готують нові стартапи, і ці стартапи працюють, але, на жаль, в більшості випадків за кордоном, ніж в Україні. Не вистачає сьогодні коштів. І ці кошти будуть заходити в проекти, і люди будуть працювати в цих проектах в той, лише в тому випадку, коли ці проекти будуть рентабельними, коли їх окупність буде 5, 6, максимум 7 років, тут, мабуть, сидять бізнесмени, вони підтвердять. Тому для того, щоб долучити близько 11-12 мільярдів доларів, нам потрібно стимулюючі методи. Від імені уряду, від імені президента я хочу запевнити, що разом з адміністраціями ми все робимо для того, щоб ці заходи працювали. Ми досягли вже частково енергетичної незалежності, адже в нас лише за останніх кілька років мінус 6 мільярдів кубічних метрів газу в рік ми споживаємо по відношенню до того, що ми споживали в 2014 році лише по трьом категоріям споживачів. Це теплокомунерго, бюджетна сфера і населення. І вчора ми в Кам'янець-Подільську теж відкрили новітню котельню, яка буде працювати тільки на біомасі і буде забезпечити на 60% відновлювальних джерел в теплі і в електриці, не використовуючи газ. Тому я теж закликаю всіх учасників, всіх студентів, викладачів, які беруть участь в цьому, вірити в розвиток відновлювальних джерел енергії, вірити в те, що в Україні вони будуть розвиватися швидкими темпами, і ми розраховуємо на ваші мозги і на ваші знання. Дякую. Подякуємо пану Сергію. Ну що ж, друзі, давайте ще раз аплодисментами подякуємо кожному спікеру, який у нас сьогодні вітав і виступав на трибуні. Дякуємо вам кожному. Данкішон. А зараз у нас є на прямому зв'язку наші друзі, наші колеги з інших міст. А саме зараз є місто Харків, Харківський університет. Є наш Харків? Є. Харківський політехнічний інститут. На зв'язку ректор університету, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор технічних наук, професор Сокол Євген Іванович та заступник завідувача науково-дослідної частини Кривобок Руслан Вікторович. Вам слово. Доброго дня, шановні колеги. В нас в порядку денному змін произошли. Ректора немає, а є заступник завідувача науково-дослідної частини Кривобок Руслан Вікторович. Ну, такі зміни ректор знаходиться по ділам, по справам. Від імені ректорату я хочу подякувати вам за таке приємну відеоконференцію, яка направлена, вона є актуальною для нашої України. І згідно статистичних даних, то що я знайшов, ринок по цьому напрямку складає 12 мільярдів євро для України. І Україна є привабливою країною для цього напрямку. І це перше. І друге – це вартість одного кіловату енергії від сонячної енергетики, вітроенергетики і так далі складає теж привабливу ціну 15 євроцентів. Це напрям дуже актуальний і дуже потрібний для України. Що касається нашого вузу, то він є флагманом в області цих напрямів. Це вітрова енергетика, сонячна енергетика, енергія біомаси. У нас в університеті сталося і працює біля 25 наукових шкіл, які займаються в тій області, пов'язаними з даним напрямом розробками. Створена інфраструктура, яка буде забезпечувати. Недавно був створений перший в Україні бізнес-інкубатор, який стане платформою для залучення інвестицій.
і створення компаній, які зможуть виробляти на основі наукових розробок університету, не тільки університету, але й Харківського регіону, нові компанії, які будуть в послідовності та проєктами продавати, приносити кошти Україні. Мені хочеться представити представників, які присутні від нашої аудиторії. Це Сиромот Едуард Анатолійович, можете представити, керівник інформаційного центру Асоціації європейських приграничних регіонів. Це композитор, відомий композитор та співак Кварта Олександр. Аплодисменти. Васильченка. Васильченка немає. Попов. Василик Сергій Константинович, начальник відділу міжнародних зв'язків Харківського національного університету. І Внукова. Попов Анатолій Іванович, директор фірми «Екологічний альянс». І також присутні науково-педагогічні, наукові працівники, студенти, аспіранти і представники науково-технічної бібліотеки, в рамках якого, в залі якого ми проводимо це відеоконференцію. Все, дякую за увагу. Дякуємо і вам. Я так розумію, це все. Давайте подякуємо, хто нас був на зв'язку. У нас був на зв'язку Харків, а саме заступник завідувача науково-дослідної частини Кривбок Руслан Вікторович, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. Дякуємо вам. У нас на зв'язку Вінниця, Вінницький національний технічний університет. Ректор, професор, доктор технічних наук Грабко Володимир Віталійович. Я в кадрі? Я не бачу. Достатньо. Шановні пані і панове, шановні колеги, шановні студенти, я вітаю всіх учасників форуму від колективу нашого Вінницького національного технічного університету. І хочу висловити думку, що наш колектив абсолютно однозначно підтримує думку розвитку зеленої енергетики і перетворення планету в планету придатну для багатотисячнорічного життя. Я хочу сказати, що надзвичайно є проблема вироблення електричної енергії за зеленими технологіями, але не менш важливо є і інша проблема, як правильно цю електричну енергію споживати. І в нас багато вищих навчальних закладів і установ займаються проблемами не тільки вироблення енергії, а й зменшення її споживання, і за рахунок цього утримувати відповідний баланс і відмовитися від тих типів електростанцій, які передбачають спалювання природних ресурсів і інші речі, інші відомі речі. Як не дивно, на сьогоднішній день Вінниччина є лідером по відпущенню електричної енергії, яка виробляється сонячними електростанціями. Хоч ми не самий такий регіон, який активний по сонячній активності. І раз складається ситуація саме так, то і ми, як Вінницький національний технічний університет, єдиний технічний університет в Подільському регіоні, не може стояти від цього осторонь. І наша місія, як викладачів, як науковців, як вихователів, донести до широких мас студентів, до широких мас громадськості про те, що треба і бережно, з одного боку, бережливо споживати електричну енергію, і з другого боку, щоб ми все-таки залучали технології, запровадження такі, які будуть давати нам можливість використовувати лише відновлювальну енергію. Я абсолютно щиро приєднуюсь до цієї ідеї, що от уже випущений фільм, і Україна впевнено прямує до шляху тих названих країн, які широко запроваджують зелену енергетику, і от від всього колективу виражаю впевненість в правильності наших дій. І, як казала пані Руслана, я хотів би звернутися до гуру в області зеленої енергетики про те, щоб залучити надзвичайно високий науковий потенціал не тільки нашого університету, а й інших, до реалізації тих проблем, які направлені, з одного боку, на зменшення втрат
при виробленні електричної енергії, при транспорті, при споживанні, а з іншого боку до тих розробок, які направлені на те, щоб активніше запроваджувати зелену енергетику. Я бажаю нам всім приємного перегляду, успіху і абсолютно переконаний в тому, що ми зможемо досягти такого, щоб зберегти нашу планету і зробити її придатною для багатьох років життя. Успіхів всім, дякую. Дякуємо, Грабко Володимир Віталійович, ректор, професор, доктор технічних наук, Вінницький національний технічний університет. Дякуємо вам. І в нас на зв'язку Херсон. Херсонський національний технічний університет представляє завідувач кафедри енергетики, електротехніки і фізики, кандидат технічних наук, доцент Євген Баганов. Доброго дня, шановне поважне товариство. Радий вітати усіх учасників форуму, усіх учасників цього відеомосту. Херсонський національний технічний університет не стоїть осторонь відновлюваної енергетики. Ще у 2000 році була відкрита спеціальність нетраційні та відновлювані джерела енергії, коли сонячна та вітрова енергії ще вважалися нетрадиційними. Випускаємо спеціалістів і зараз. Випускники мають досить великий попит на ринку праці. Херсонська область взагалі характеризується досить високим вітровим потенціалом, сонячним потенціалом. Має 5 великих вітростанцій, 12 великих сонячних станцій, величезну кількість установок у малому приватному секторі. За статистикою 2017 року в Херсонській області електрики за допомогою відновлювальних джерел було вироблено 17% від усієї кількості електрики і планується довести цю величину до 23% до 2020 року. Тому, щоб досягнути цієї мети, необхідно обов'язково мати три складові. Це зацікавленість бізнесу, це наявність кваліфікованих спеціалістів у сфері відновлюваної енергетики та енергозбереження. І це обов'язково обізнаність населення у особливостях та перевазі відновлюваних джерел. Тому цей захід, який з одного боку заохочує студентів, з іншого боку має велику пропаганду відновлюваної енергетики щодо населення, для населення, а з третього боку збирає великі сили бізнесу, що відбудеться завтра у Львові, звичайно, є рушійними силами для енергетичної незалежності України. І тому я хочу подякувати організатором цього чудового заходу, який надає змогу, скажімо, ще раз зібратися, ще раз обговорити, ще раз прийняти подальші рішення щодо наших дій, ну і, звичайно, побажати усім нам наснаги і чистої демократичної енергії. Дякую. Подякуємо доценту Євгену Баганову, Херсонський національний технічний університет. Дякуємо вам. І у нас на зв'язку Німеччина, представник університету Франкфурту на Одері, Європейський університет Віадріна, місто Франкфурт на Одері, Клєр Готьє, наукова співробітниця професури порівняльного права, економічного права Східної Європи та європейської правової політики та комісар з європейської політики та зі зв'язків з громадськістю. Увага на екран. Зараз буде виправлена дана ситуація. Розуміємо, що це телеміст за кордону, з Німеччини. Буквально зараз хвилиночку наші технічні служби виправлять весь зв'язок. І ми обов'язково поспілкуємося з Франкфуртом на Одері. Буквально одну хвилиночку. Нагадуємо те, що буквально після цього виступу в нас буде представлений фільм, на який ми всі зібралися тут, чекаємо. Ще також ми послухаємо пана Фехнера, який нам розповість про історію знімання цього фільму, як це все відбувалося, якісь, можливо, закулісні моменти, але це після того, як нам розповість
Як нам розповість пан Фехнер, що відповідно відбувалося, що це за фільм, яка мета його зйомки, які закулісні моменти, як воно відбувалося, всі-всі в деталі, але знову ж таки це за кілька хвилиночок, ми чекаємо все-таки на зв'язок з Франкфурту. Я думаю, що знімальний процес надзвичайно був цікавий, адже це не є звичайний якийсь там, не знаю, бойовик чи ще якийсь художній фільм, і я думаю, що багато моментів будуть цікавими для присутніх, почути, як саме знімалося це кіно. Ну що ж, у нас є на зв'язку Німеччина. Hi. So my name is Claire Gauthier and I'm really honored to present our project. I'm a research assistant at the European University Viadrina and I'm working for Professor Jens Lovich at the Kelso Professorship. So our research focus is on reconceptualizing property rights and extending the share of owners in the society. And one of our focus is to make consumers owners in renewable energy sources. So our premises is that the energy transition requires a large amount of investment of capital and also a decentralized energy system, that the energy transition also faces challenges of acceptance from consumers, from citizens, and that it will also require from citizens to change their behavior. And by making consumers owners, we believe that we can solve a lot of these challenges. За допомогою підключення споживачів і нових користувачів цієї енергії, ми віримо в те, що можемо подолати ці виклики. Renewable energies. And that is the case because there are sometimes still regulatory barriers preventing them to become owners and to invest. There are also a limited number of existing business models, and a lot of times citizens have not enough capital or not enough interest to invest in renewable energies. Ми розуміємо, що виробників енергії відновлюваних джерел, особливо на рівні домогосподарств, може обмежувати недостатня кількість капіталу або недостатні особисті ресурси. There are only a certain type of citizens that invest in renewable energies. Може бути тільки певна категорія домогосподарств, які здатні інвестувати у відновлювану енергетику. Is male over 50, earning over 2,500 euros per month, educated, and a lot of time politically active, or at least politically interested. That means that a large share of the population Як правило, це домогосподарства, прибуток яких складає більше 5000 євро на місяць. Це громадяни, які мають вищу освіту. To at least provide a solution for this problem. So in April 2018, ми розуміємо, що це обмежує кількість людей, які можуть на даний момент інвестувати відновлювану енергетику, і працюємо над тим, щоб подолати ці обмеження. By the Horizon 2020 project from the European Union. And we are coordinated this project where we have 14 partners in five countries. So our aim is to implement a business model which already proved effective in engaging consumers to invest in renewable energies along with municipalities and third investors. But this model is quite unknown yet. So the particularity of this model is that it's low threshold. That means that people who are underrepresented right now, who do not have the means to invest,
can participate in this consumer stock ownership plan, it is called. And like I mentioned, it is possible for this financial tool to be combined with investment from municipalities, and from third investors, commercial investors. So we have three pilots in Poland, Czech Republic, and Italy, and we will also implement this model in follower cities. And the project just started, so we don't have a lot of our results yet, but if you have a question about this project, you can contact me at gautier@europa-uni.de. And I thank you for listening. Yes. Thank you very much, Claire. Дякуємо Франкфурту на Одрі. Ну що, шановні друзі, нас всі університети виступили, всі нас чують. Ми практично готові подивитися фільм. Єдине, що я все-таки ще раз запрошую до представлення історії створення фільму «Енергія для змін» відомого німецького режисера Карла Фехнера. Будь ласка, давайте поаплодуємо пану Фехнеру. Ich bewundere das sehr, dass Sie so lange aushalten und so lange Reden anhören. Я просто подивований, що ви витримуєте так довго, що ти стільки промов. Eigentlich spricht der Regisseur ja sowieso nie vor seinem Film, sondern erst danach, weil spricht ja durch den Film. Як правило, не говорить режисер перед фільмом, а після фільму, коли вже йде обговорення. Aber ich sage Ihnen noch ein paar Dinge vorher. Але я скажу кілька речей перед фільмом. Wenn Sie so einen Film drehen wollen, brauchen Sie zum einen, glaube ich, erstmal eine tiefe Glaubwürdigkeit. Коли ви будете дивитися фільм, повинні розуміти і довіряти тим речам, які там будуть показані. Deshalb lebe ich mit meiner Familie in einem Plus-Energiehaus, das ausschließlich aus Solarenergie ja, gespeist wird und noch mehr Energie erzeugt, als es verbraucht. Я живу своєю сім'єю в будинку, який також побудований на сонячній енергії і споживає енергії менше, ніж він виробляє. Mein Firmenwagen ist ein BMW i3, da bin ich jetzt schon über 100.000 Kilometer mitgefahren. Моє фірмове авто, на фірмі, на якій я їжджу, це є BMW i3, на якому я вже наїздив більше, ніж 100 кілометрів. Sie sparen übrigens auf 100.000 Kilometer 20.000 Euro an Betriebskosten gegenüber einem normalen Auto. За нормальне авто, коли ви наїздили 100 кілометрів, потрібно вам за використання автомобіля витратити десь 20 тисяч євро. Wir haben eine kleine Firma mit etwa 10 Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern, die sich ausschließlich, also mittags kochen wir für uns selbst und zwar ausschließlich vegetarisch. Ми маємо невеличку фільм, команду працівників, це десь приблизно 10 людей, і ми готуємо для себе їжу, вегетаріанську їжу. Die Energie für dieses Unternehmen, also auch für den Schnitt und so weiter, ist ausschließlich aus erneuerbaren Energien. Також енергія, яку ми потребуємо для використовуємо для нашої фірми, це виключно альтернативна енергія. Alles kein Problem, sondern eine ganz coole Geschichte, die uns auch alle zusammenhält. І нічого не складає тут проблем, це для нас класна історія, яка нас тримає разом. Zum zweiten sollte man über dieses Thema in der Tiefe Bescheid wissen. Es ist mein persönliches, auch fachjournalistisches Thema seit über 30 Jahren. Також я хотів передати ті знання, фахові знання ширшій аудиторії, тому що це моя тема відновлення енергії, якою я займаюся більше ніж 30 років. In diesen 30 Jahren haben wir über 60 Filme, meistens fürs Fernsehen, gedreht, 3 Kinodokumentarfilme und ungezählte Beiträge anderer Art. Und ich war in über 80 Ländern unterwegs. За цих 30 років я зняв 60 фільмів, 3 кінодокументальні фільми, і я був понад 80 країнах за цей час. Also der Film muss stimmen. Und sollten Sie jetzt hier rausgehen und irgendjemand sollte Ihnen sagen, nee, das ist ja alles nicht wahr, das geht ja alles gar nicht so,
dann sage ich Ihnen, die Umstellung auf 100% erneuerbare Energien in der ganzen Welt ist bis in den nächsten 25 bis 30 Jahren machbar. Alle Studien, die es dazu gibt, bestärken uns darin. І для того, щоб не склалася думка, що це все неможливо, я хочу підтвердити, що все, що показано в фільмі, є перевірено. І моє чітке переконання, що за наступні 25 років можна 100% перейти на альтернативну енергію. І всі дослідження, які були проведені, підтверджують це. Und da brauchen Sie eine Menge Geduld und Durchhaltekraft und auch Kampfgeist. Wir haben 4 Jahre an diesem Projekt gearbeitet. Вам потрібно лише терпіння і трохи сили, тому що ми багато років працювали над цим проектом. Und Sie müssen ihn finanzieren. Der Film kostet etwa 1,6 Millionen Euro, der ausschließlich aus Crowdfinancing, also aus Unterstützung von Seiten der Bevölkerung zwischen 1.000 Euro und über 100.000 Euro zustande gekommen ist. І також потрібна підтримка, тому що цей фільм коштував 1,6 мільйонів євро, і це все були кошти, які ми отримали від наших жертводавців, від пожертви були від 1000 до 100 тисяч євро. Und damit dann sich verbreitet und die Botschaft wirklich ankommt, brauchen wir solche Menschen wie Sie oder die Organisatoren dieser Veranstaltung. І для того, щоб це все отримало підтримку і реалізацію, потрібно таких людей, як ви, або як організатори цього заходу. Ja, der Film ist seit 2016 auf dem Markt und hat allein in Deutschland, ist er unter den ersten 3 Kinodokumentarfilmen im Jahr 2016 platziert an der Kasse, sozusagen an der Kinokasse. Фільм вийшов на кіноринок 2016 року, і він був належав до 3 касових фільмів, власне, документальних фільмів в Німеччині. Er ist bereits um Teile der Welt gegangen, und ich glaube in 11 Sprachen, na jetzt mit der sind es dann 12 Sprachen übersetzt worden. Він також вийшов у світ і був перекладений вже на 12 мов. Und er wird überall gezeigt. Er wird in solchen Hallen gezeigt. Er wird in Kirchen gezeigt, er wird in Schiffen gezeigt. Das ist das Tolle daran. Wenn man so einen solchen Film macht, verbreitet er sich über die Zivilgesellschaft und da gehört er ja auch hin. І його показують різним аудиторіям в різних залах, його показують в такому залі, як цей, і показують в церквах, на кораблях. І, власне, це дуже добре, тому що він поширюється серед громадського суспільства. Dann ist auch schließlich noch ein Buch dazu erschienen, weil uns ein Verlag gekontaktet hat und gesagt, machen Sie doch mal ein Buch dazu. Und das hat uns sehr verstärkt, auch diesen Weg einzunehmen. Also der Film Power to Change hat auch ein Buch, das heißt auch Power to Change. Die Energierevolution ist möglich. І також буде написана книжка, до нас звернулося видавництво, щоб на основі цього фільму вийшла книжка. Це також додало нам такий поштовх, силу, що ми на правильному шляху, і це також з подібною назвою буде з'явиться книга. So, der letzte Satz dazu, der Film, nach unserer Auffassung ist der Film mehr als ein Film, sondern er ist ein Anschub, eine Einladung, ein Aktivierungselement, um mitzumachen. Und wie gesagt, dazu lade ich Sie ein. Und dann geht es aber dann wirklich los. І тепер прошу переглянути фільм. Цей фільм є щось більше, це є поштовх, це є запрошення, це є активація. І так, як я казав, це пізніше має бути тим обов'язком для змін. Also wir sehen uns in 84 Minuten wieder für eine hoffentlich spannende Diskussion. Dankeschön. Сподіваюсь, через 84 хвилини ми з вами будемо мати можливість мати дискусію. Дякуємо пану Фехнеру. Dankeschön. Ну що ж, друзі, прохання зайняти всіх місця у залі і увага на екран. Всім приємного перегляду. У мене сім'я вся складається з музики і енергії. Мама – музикант, батько – теплий енергетик. Мама закінчила музичне педагогічне училище у Львові, батько закінчив Львівський політехнічний інститут як спеціаліст по теплій енергетиці. Я стою на даху мого будинку, який я називаю «Будинок дикої енергії». Це ціла філософія, це ідея життя.
все, що теоретично на папері, стало реальністю. Позаду мене найбільш компактний житловий комплекс. Там я живу, тут я працюю, і все це можливо. А тут 8 вітряків, сонячні колектори, сонячні панелі окремо на цьому будинку. Все це акумулюється, збирається. Ще секунди, от скільки ми розмовляємо. Ніхто не зупинить сонце, воно буде світити завжди. За його промені ніхто ніколи не буде воювати, тому що це сонце світить для всіх нас. Вітер ніколи не втихне. Він завжди буде мати свою енергію. І ці вітряки завжди будуть його силу і потужність акумулювати. Тому, коли я говорю «renewable energy», я розумію, що іншої енергії і енергетики в майбутньому просто бути не може. Все інша енергія приносить або шкоду землі, екології, знищує наше здоров'я, або просто обмежує наше життя. Ми не можемо використовувати енергії стільки, скільки хочемо. І відповідно, ми не можемо розвиватися в цьому житті, ми не можемо бути енергетично самодостатні у всіх сенсах. Power to change – це і є основний меседж, який завдяки фільму може бути почутий світом і всіма людьми у світі. Power to change – це той меседж, який пояснює, що треба переходити на 100% renewable energy. Ми маємо цю силу змінити своє життя. І ми зобов'язані зрозуміти це. Ця революція енергії має відбутися просто в нашій голові. Ми просто повинні послухати голоси, які розповідають свою позицію в фільмі «Power to Change», обґрунтовують, чому вони беруть в цьому участь, чому вони такі, як я, такі, як Ханс Йозефель, ми відмовляємося від якоїсь попередньої діяльності, ми змінюємо себе, всю свою діяльність, активність і присвячуємо себе «Renewable Energy». Він екс-політик, екс-парламентар, я музикант, хтось економіст, хтось вчений, хтось актор. Люди просто збираються в команду для того, щоб цей світ змінювати, пришвидшувати розуміння, пришвидшувати зміну ментальності, достукатися до людей. Україна чи не єдина, або одна з небагатьох, яка через Renewable Energy збереже себе, через свою енергетичну незалежність збереже себе взагалі, як країну. Кожен має собі всередині сказати, я маю цю power to change, я маю цю силу змінити своє життя. І це моя персональна місія. Обираючи Renewable Energy, це моя просто власна персональна місія. Я даю майбутнє цьому світу, я користуюся цим світом, і я після себе залишаю майбутнє. Я мріяв про машину, яка може збирати солому на полі і виготовляти з неї паливні гранули. І одного дня мені спало на думку побудувати власну мобільну установку для виготовлення паливних гранул. З цього розпочалася моя історія. Моя ідея полягає у тому, щоб виготовляти паливні гранули з рослинної сировини і застосовувати їх для виробництва енергії.
Такі продукти, наприклад, як гранули з соломи, можуть використовуватись для виробництва електроенергії або для опалення, і тому можуть замінити вугілля, нафту та газ. Для створення такої установки потрібні гроші, багато грошей. І я подумав, що до цього проекту може долучитися пан Ругані. Що ми зараз робимо ці інвестиції заради збереження наших ресурсів у довгостроковій перспективі, задля сталого розвитку. Боротьба за зміни в енергетиці, за мир та справедливість зараз рухає цей світ. Це боротьба за збереження усього сущого. Вона вже давно зачіпає усіх нас, багатих та бідних, тих, у кого є своя затишна домівка, та тих, хто був змушений її залишити. Але багатство в цьому світі розподілено надзвичайно нерівномірно. 1 мільярд людей потерпає від голоду щодня. На нас чекає наплив біженців, який ми ще не можемо собі уявити. Ми повинні пам'ятати про це. Боротьба за зміни в енергетиці – це також боротьба за базові цінності нашого сьогодення. Той, хто хоче перемогти у цій боротьбі, повинен боротися за ці цінності у повсякденному житті. І що відновлювана енергетика може бути прибутковою і надавати фінансові переваги. Але я не можу собі уявити, що такі локальні рішення, 2 вітряки там чи 3 сонячні електростанції тут, допоможуть нам впоратися з енергетичними проблемами такої промислової країни, якою є Німеччина. Я просто не можу це собі уявити. Чимало людей поділяють ваші сумніви, але ми повинні щось змінити у цій сфері. Я стверджую, і це стверджують багато інших людей, що до 2030 року ми задовольнятимемо 100% наших енергетичних потреб завдяки відновлюваній енергетиці. Я справді не знаю, що ми будемо робити, якщо день буде недостатньо сонячним. Що ви тоді будете робити? Просто відправити працівників вашого заводу додому? Нам не може бути байдуже усе, що відбувається зараз, усі ці проблеми. Чи це повені, чи голод, чи зменшення льодовиків. Усе, що відбувається з нами кожного дня, це поступове руйнування нашого довкілля. Коли мені було 24 роки, я відвідав семінар, який проводив доктор Клейн-Вехтер. Наприкінці семінару він сказав: «Коли ви сьогодні будете повертатися додому, подумайте, що ви колись скажете вашим онукам. Вони питатимуть вас, чому ви довели світ до глобального потепління? Чому ви допустили усе це?» І тоді я подумав, що я не хочу виправдовуватися перед своїми онуками. Привітайте людей у сірому, привітайте їх костюми та їх машини. Спитайте їх, чи ви справді можете стати глухими до цього світу через ваші щоденні турботи. Привітайте багатіїв, усіх королів та королев. Скажіть їм, нехай вони як-небудь відкриють вікна своїх лімузинів і подивляться, що відбувається навколо. Привітайте сміливців, які ще не скорилися. Вони завжди борються до світанку, коли все має змінитися. Якщо усе змінюватиметься день за днем. Придбати гарний будинок одного дня, придбати гарний автомобіль, вести розкішне життя, якомога більше подорожувати, якомога більше споживати. Я думаю, що саме заради цього люди здобувають освіту та працюють. Коли я тільки не закінчив своє навчання, я дуже вірив у відновлювану енергетику. Але розвиток суспільства у цьому напрямку був таким повільним, що в якийсь момент я втратив цю віру. Тому я, чесно кажучи, також скептично ставлюся до таких проєктів, як ця установка Еді Крауса для виробництва паливних гранул. Я підприємець. Я створив технологічну компанію і є її керівником.
Наша група компаній пропонує інженерні послуги та вимірювальну техніку для автомобільної промисловості. Для нас дуже важливо якомога раніше визначити нові тенденції розвитку. Тому в Берліні я зустрівся з експертом з питань управління змінами. Викиди СО2 – це ті шанси, якими змогли б скористатися ви та ваша компанія. Так, це все чудово звучить. Але чи не схоже це радше на іміджовий крок, а не на щире переконання вашої компанії? Врешті-решт, акції вашої компанії продаються на біржі. І ви повинні щоквартально звітувати перед акціонерами про прибутки, а не про зниження якихось там викидів СО2, які аж ніяк не допомагають курсу ваших акцій зростати. Чому ми не можемо надати наші рішення нашим клієнтам, щоб допомогти їм стати більш ефективними і при цьому безпечнішими для довкілля? Так. У світі точаться війни за обмежені ресурси. Це турбує кожного з нас. Ми усі бачимо новини про ці конфлікти. Єдине, про що багато людей ще не здогадуються, це те, що причиною усіх цих проблем є саме зростаючий попит на енергію. І відповідно конкуренція за обмежені ресурси, значна частина з яких – це корисні копалини. Тому якщо ми не будемо діяти зараз, завтра вже буде пізно. І я був би дуже радий, якби така людина, як ви, застосувала свій творчий потенціал, щоб підтримати нас у цій справі. Усе своє життя я займався питаннями війни та миру. Без сумніву, це пов'язано з тим, що я народився в Ірані. А зараз війна точиться в Україні. Вона дуже мене цікавить. Ця країна щороку витрачає 12 мільярдів доларів на імпорт газу. І водночас з цим до України прийшла війна. Росія окупувала Крим і бере участь у війні на сході України. Також я не міг забути про свою розмову з професором Улан, менеджером компанії САП, з питань управління змінами. Я відвідував Україну у своїх бізнесових справах і зустрівся там з двома активістами захисту довкілля. Їх звати Аня та Роман. Я хотів дізнатися, що самі українці думають про тему енергозабезпечення та про залежність від Росії. Доброго дня, дуже приємно познайомитися з вами. Чимало речей в українській політиці були пов'язані саме з низькою енергоефективністю та з диктатурою енергоносіїв. Що ви маєте на увазі? Диктатура енергоносіїв – це застосування енергетичних ресурсів для політичної корупції та для збереження неефективних та брудних схем використання державних коштів. Ми є одним з найбільших споживачів російського газу. І фактично ця війна, окупація Криму, окупація частини Донбасу живиться, підживлюється грошима, отриманими з продажу енергоносіїв, а також впливом уряду іншої держави. Тому дуже важливим наступним кроком для України є усунення цієї залежності та розвиток зеленої енергетики та підвищення енергоефективності. Тому ми позначаємо цей процес як перехід від енергетичної диктатури до енергетичної демократії. Ще зарано говорити про конкретні результати, але ми бачимо позитивну динаміку. Без сумніву, ми починаємо відчувати зміни. Те, що відбулося в Україні – Майдан, дух підтримки, дух спільноти. Відчуття, що ти є краплиною в океані. І цей людський океан змінює країну. Ми хотіли отримати цю можливість і бажали, щоб наш голос почули. Тут розташовано меморіал, присвячений тим, хто був вбитий на вулиці Грушевського. Це місце, в якому відбулося найбільш трагічне і велике кровопролиття в історії України після здобуття незалежності. Це місце надії, але водночас це місце великої трагедії. Одна з причин, чому пан Путін почав війну на сході України, це його бажання зупинити ці зміни в Україні.
Війни завжди виникають через сукупність різних факторів, але одним з визначальних факторів при цьому є боротьба за ресурси. Ми завжди повинні пам'ятати, що саме стара вугільна галузь та атомна енергетика завжди були джерелом надходжень для тоталітарних режимів. Пан Фель активно підтримує розвиток відновлювальної енергетики в усьому світі. Він докладає зусиль для того, щоб енергетика належала громадянам, а не тільки великим концернам. Залежність від енергоносіїв призводить до політичного безсилля. Якби ми припинили купувати природний газ у Росії, такі великі концерни, як, наприклад, БАСФ, одразу б стали банкрутами. Мене цікавить питання, яким чином я можу дізнатися щось нове завдяки комплексам даних про людей, про компанії, а також про загальну економічну ситуацію. Мені також важливо знати, яким чином я можу тлумачити ці дані, щоб, можливо, дати ту чи іншу пораду задля покращення економічної політики. Люди, які переймаються передусім екологічними питаннями і бажають прискорити перехід до нового укладу енергетичної галузі, можливо, не переконані, що економічна ефективність у цілому є важливим елементом у розрахунках результатів економічної політики. І ці люди створили систему субсидій і пообіцяли, що якщо ми будемо слідувати цій моделі, ми отримаємо оплату за подачу приватно виробленої електроенергії до загальних мереж протягом наступних 20 років у вигляді фіксованого тарифу за кожну кіловат-годину цієї електроенергії. І тому ця система була запроваджена без врахування її вартості для економіки у цілому. Я займаю нейтральну позицію. Мені відомі науково доведені факти. Але коли я бачу, що запроваджений на політичному рівні проект, який пропонує рух у вірному напрямку, раптом зупиняється, я відчуваю себе зобов'язаною сказати: «Ні, я хочу сказати людям правду. Я хочу проінформувати їх». Такого ще не було. Якщо зараз подивитися, що насправді заплатила, без змін в енергетиці це буде дорого. Без трансформації енергетичної галузі ми будемо змушені платити за нафту та газ усе більше і більше. З макроекономічної точки зору ми знаємо, що ми, німецька економіка, щороку витрачаємо приблизно 100 мільярдів євро лише на придбання викупних енергоносіїв. Лише завдяки розбудові відновлювальної енергетики нам вже вдалося заощадити приблизно 12 мільярдів євро. На жаль, засоби масової інформації ніколи не говорять про цю суму. Боротьба за електроенергію перетворила енергетику на поле битви. Є лобісти, які намагаються зберегти минуле та затримати зміни в енергетиці. Вони заробляють свої гроші на тому, що ми спалюємо викупні енергоносії. А тепер у нас з'явилися відновлювальні енергоносії, які стають усе дешевшими. Вони посилюють конкуренцію, посилюють тиск на окремі компанії. А ці компанії, звичайно, не хочуть втрачати свій вплив на ринку. Лобісти намагаються дискредитувати відновлювальну енергетику. Вони поширюють чутки про альтернативні енергоносії і кажуть, що вони занадто дорогі, занадто неефективні, що їх нереально запровадити на практиці. Усі ці неправдиві твердження покликані затримати зміни в енергетиці та зберегти існуючу модель у цій галузі. Виробництво електроенергії – це насправді один дуже вузький сегмент галузі, який забезпечує 1/3 загального обсягу енергозабезпечення. При цьому наразі ми майже не звертаємо увагу на теплову енергію або на енергозабезпечення будівель, а також на, так би мовити, трансформацію транспортної галузі, яка теж важлива для нас. Мається на увазі стала мобільність. Усі ці сфери є пов'язаними між собою. Електричні вантажівки –
Експериментальні моделі можуть експлуатуватися у межах всього Берліна. Приблизна дальність ходу цих моделей складає, власне, приблизно 50 кілометрів. Власне, дозволена загальна вага таких автомобілів складає 40 тонн. Тобто вони можуть мати корисну вантажопідйомність 24 тонни або до 30 тонн. Потрібно подумати, як це спрацює. Наразі це навіть виглядає дуже футуристично. Кабіна на одну особу. Це справді справляє сильне враження, тому що у перевезеннях на короткій відстані електрифікація вантажного транспорту та сфери вантажних перевезень загалом справді є сильним інструментом, який допоможе зробити наші міста кращими. Зараз я вивчаю просторове планування у Технічному університеті Дортмунда. Окрім цього, я веду блог, присвячений майбутньому мобільності, та консультую різні громади і підприємства з питань транспортної галузі, та, зокрема, її майбутнього розвитку та майбутніх тенденцій. Я займаюся цим вже більше 4,5 років. Мені здається, що я знайшов свою нішу. Яким чином можна зробити весь наш транспорт на планеті кращим, безпечнішим для довкілля та забезпечити його сталий розвиток? Морський транспорт є основою для міжнародної торгівлі. Можна спробувати застосувати щось подібне до технології SkySails. У Гамбурзі є компанія, яка намагається знову використовувати стару технологію вітрильного транспорту за допомогою сили вітру та повітряних змій. Я розумію, що це не робиться так швидко, але я можу спробувати розробити спосіб пересування суден без використання викопних енергоносіїв. Я уявляю собі абсолютно нове покоління суден. Вони поєднуватимуть системи повітряного приводу та паливних елементів. Це стало б великим здобутком для міжнародного транспортного сполучення. Наразі 90% усіх транспортних засобів на планеті працюють на викопних енергоносіях. У першу чергу це нафта. Якщо ми говоримо про електричний транспорт, ми повинні зважати, що необхідна для цього електроенергія виробляється також атомними або вугільними електростанціями. Це означає, що електричний транспорт має сенс лише за умови повного переведення енергетичної галузі на відновлювані енергоносії. Багато людей не розуміють, докорінні зміни у транспортній галузі неможливі без змін в енергетиці, а зміни в енергетиці неможливі без трансформації транспортної галузі. Вантажний велосипед є для мене зразком доволі низькотехнологічного підходу. Ми в Інституті транспортного дизайну Академії образотворчого мистецтва у місті Брауншвайг. Тут разом працюють люди, які представляють різні дисципліни. Ці дизайнери, теоретики дизайну, представники соціальних наук, дослідники майбутнього, економісти, фахівці з питань транспорту та інженери сфокусовані на сталому розвитку транспорту без використання викопних енергоносіїв. Для сталого розвитку пересування ми повинні відмовитись від концепції індивідуальних транспортних засобів. Молодшим цільовим групам близькі принципи економіки спільного споживання. Це означає спільне використання не лише транспортних засобів, а й інших повсякденних речей. Тому можна очікувати, що зменшиться загальна кількість товарів, адже рівень індивідуального споживання буде знижуватися завдяки спільному споживанню групами, громадами, сусідами тощо. Я думаю, що перфоратор у середньому застосовується протягом 19 хвилин впродовж усього свого терміну експлуатації. Це абсолютно неефективно. Те саме стосується приватного автомобіля, який проводить на стоянці 23 години на добу. Жодна компанія не придбає собі автомобіль, якщо 23 години на добу він не працюватиме. Звичайно, було б доцільно спільно використовувати транспортні засоби, замість того, щоб кожен купував собі власну автівку, яку він, можливо, застосовуватиме для підкреслення або визначення свого соціального статусу. Взагалі, демонструвати свою особистість за допомогою шматка заліза, який важить 1,5 тонни, це трохи безглуздо. Скоріше за все, люди не зможуть повністю відмовитися від автомобіля, але вони користуватимуться автівками набагато ефективніше. Ми повинні мати уявлення про наше майбутнє. І я вважаю, що самим недолугим є припущення, що у майбутньому усе залишиться у тому ж вигляді, що й сьогодні. Це зайняло певний час, але я нарешті знайшов інвестора. Ми побудували першу установку для виробництва паливних гранул, яку я продав Францу Йозефу Тратту. Вона знову поламалася. Вона просто не працює так, як повинна.
Я хочу виробляти паливні гранули, а не постійно її ремонтувати. Це просто неможливо. Установка пройшла випробування. Виробник заявив, що вона може в середньому виробляти тонну гранул. Але зараз, через 5 місяців після початку експлуатації, я можу сказати, заявлені цифри є невірними. Абсолютно нормальна, суха, неподрібнена солома зернових культур, яка зберігалася у приміщенні, дає на виході не більше 600 кілограмів. Хто-небудь взагалі вимірював продуктивність цієї установки? Вона ж має лічильник. Характеристики установки надані виробником. Ми спиралися саме на ці дані, звичайно. Я повинен покладатися на техніку, на виробника. Це саме важливе для мене. Характеристики повинні відповідати дійсності. У будь-якому випадку у нас тепер до біса проблем. Я отримав замовлення від клієнтів на виробництво 1200 тонн паливних гранул. А тепер я повинен телефонувати кожному та повідомляти, що я не можу виконати замовлення. Ти повинен серйозно подумати, з якими партнерами ти працюєш. Я знаю, що у нас хороша концепція. Я довго працював над нею. Вона повинна спрацювати, повинна. Вже все. Це просто на дохлій кобилі нікуди не поїдеш. Якось я подумав, добре, це була мрія, яка не справдилася. Але ця мрія не йде у мене з голови. Я знав, що ця людина тепер бореться за свою справу так само, як і я. Тому що я також вклався у цю справу. Тому ми обоє були в одному човні. Але я був, якщо хочете, злочинцем, а він був жертвою. І це було важко. Це справді було дуже-дуже важко. Для мене має значення лише одне. Якщо я щось обіцяю, я повинен дотриматися свого слова. Усі, хто знають мене, можуть це підтвердити. Моя головна особиста мета – ми повинні якомога швидше повністю перейти до відновлюваної енергетики. Завдяки своїй роботі я, звичайно, отримую чимало інформації та аргументів від асоціацій тощо. Я накопичую ці знання, і у певний момент ви дуже швидко дістаєтеся до певного пункту, ніби ви пливете на човні. У певний момент ви пришвидшуєтеся, тому що ви помічаєте напрямок вітру, і розумієте, що той чи інший напрямок є невірним. А у цьому напрямку ви швидко дістанетеся до вашої мети, тому що вітер на вашому боці, інший напрямок не може бути вірним. Але ми ще повинні вирішити дуже багато питань. І на нас чекає чимало роботи, але повинні узятися за цю роботу. Ми повинні віддатися їй повністю і виконувати її разом з громадянами. Це важливо для мене. Вирішальним фактором у переході до нової енергетичної моделі є комунальні підприємства. Багато з них вже долучилися до справи. Понад 200 комун у Німеччині вже є повністю автономними у питаннях енергозабезпечення. Громада Бордельсхом також прямує до своєї енергонезалежності. У 1991 році ми стали одними з перших комунальних підприємств, які стали власниками своїх мереж постачання електроенергії у землі Шлезвік-Гольштейн. На цьому шляху нам довелося витримати дуже важку боротьбу. Нам довелося постійно докладати зусиль, щоб не допустити продажу наших мереж. Ми повинні були боротися проти надмірних цін, проти масованих атак на нас. Нам довелося пройти через дуже багато випробувань. Ми надаємо підтримку, коли приватне домогосподарство встановлює сонячні батареї у себе на даху, або встановлює вітряк чи купляє електроавтомобіль. У цьому випадку ми можемо надати, наприклад, 2000 євро. Або ми можемо надати 100 євро за придбання електричного велосипеду, або домашніх приладів, які заощаджують електроенергію, пральні машини, сушарки тощо. Ми надаємо цю підтримку з того часу, коли ми взяли під свій контроль електромережу. Було б дуже добре, Герт, якби ми знайшли місце ще для одного газового контейнера, щоб можна було додати ще третю когенераційну установку. Ми хочемо перейти на використання власних установок для виробництва енергії і досягти якомога більшої автономії за допомогою батарей та біогазових установок, а також розумної мережі, яка допоможе нам стати максимально незалежними у питаннях енергопостачання. Велика перевага власних електромереж, власних енергетичних мереж, полягає у наступному. Додана вартість і надалі створюється у регіоні. Замовлення дістаються місцевим підприємствам. Це дуже важливий аспект.
І зараз ми можемо інвестувати у надсучасну широкосмугову оптоволоконну мережу, яку ми згодом зможемо перетворити на розумну мережу енергопостачання. Тому побачимо, що буде далі. І я вважаю, що без власних мереж це було просто неможливо. Виглядає добре. Так, з інтернетом, телефонним зв'язком та телебаченням. А у картриджі у нас оптоволоконні лінії, які допоможуть нам створити розумні мережі в майбутньому. Розумне управління мережею для кожного домогосподарства. Звичайно, коли ви заощаджуєте енергію, це завжди найкращий варіант. У цьому випадку ви максимально заощаджуєте ресурси. Я був, як кажуть, безробітним з великим стажем. А зараз я працюю у Карітас з помічником з заощадження електроенергії. Моя робота практично не має ризиків. Я знаю, що я завжди знайду, де можна заощадити електроенергію або інший вид енергії. Тому я ніколи не отримую негативних відгуків про свою роботу. У самому лише Берліні, окрім мене, працюють ще 50 колег, які перевіряють можливості для заощадження електроенергії. І я вважаю, що наш колектив робить чимало. Така робота проводиться зараз в усій Німеччині. А якби те саме відбувалося в усіх країнах світу, ми б досягли надзвичайного результату. Скільки осіб тут мешкають? Дві особи. Дві особи. Давайте подивимося, чи можемо ми знайти можливості для зниження споживання електроенергії у вашому домогосподарстві. Я покажу вам усі кімнати. Ви хочете знати, що тут робить холодильник? Він просто завеликий для нашої родини, і ми досить прагматично ставимося до техніки. Ми повинні подумати, як ми можемо зменшити його корисний об'єм. Дякую. Просте охолодження повітря – це найдорожче задоволення. Тому можна подумати, якщо у вас є пусті ємності у холодильнику, як їх можна заповнити. Наприклад, їх можна заповнити газетами. Так, об'єм протоку води у ваших кранах складає приблизно 12 літрів. У будь-якому будівельному гіпермаркеті ви можете купити обмежувач протоку води. Він коштує 1.5 або 2 євро. Недорого, але дає великий ефект. Якщо ми складемо усе, що ми тут у вас знайшли, то у нас з'являється можливість заощадити приблизно 400 євро. Це 35 євро на місяць. Тут, наприклад, у нас стоять звичайні економні лампи, у нас є світлодіодні лампи. І якщо у кімнаті є термометр, ви можете виставляти температуру. І тоді ви матимете 20 градусів у житловій кімнаті. Я впевнений, що за бажання ми можемо у досить близькій перспективі повністю забезпечувати себе енергією завдяки сонцю, вітру та воді. Якщо розумні люди та люди з грошима інвестують дуже серйозну суму у цей проект, у нас з'явиться нагода отримати бездоганне довкілля. Пане Рогані. Доброго ранку. Вітаю вас. Крон Олександр. Радий вітати вас у Хайдельберзі. Я не переставав думати про свою зустріч з українськими активістами з захисту довкілля. Адже Німеччина також залежить від імпорту нафти та газу. У мене з'явилася ідея вкласти кошти в енергоефективне будівництво. Я покажу вам. До речі, ми вже перебуваємо у районі Барнштадт. У районі Барнштадт будуються енергоефективні квартири для 12 тисяч мешканців, і водночас створюється 7 тисяч робочих місць у межах цього району. Отже, ми будуємо пасивні будинки на великій території. Тут раніше розташовувався вантажний та транзитний залізничний вузол. Ось тут, де ми зараз крокуємо, раніше кругом проходили залізничні колії.
І в пасивних будинках наші потреби у тепловій енергії складають лише 15 кВт-годин на 1 квадратний метр на рік. Це відносно мало. У порівнянні з чинними нормами для нових будівель потреби пасивних будинків в енергії є на 70-80% нижчими. Таким чином, Банштат перетворюється на район з нульовим рівнем викидів в атмосферу. Це найбільший район в Європі з нульовими викидами. Якщо ви вкладаєте гроші в енергоефективний будинок, це довгострокова інвестиція, яка завжди себе виправдає. Звичайно, ми сподіваємося, що наш приклад дасть імпульс іншим громадам і продемонструє, що перехід до нової моделі енергозбереження на комунальному рівні є цілком можливий. Перехід до нової енергетики також означає перехід до нової моделі теплозабезпечення. І він починається саме вдома. У Німеччині понад половина усієї енергії витрачається для теплозабезпечення. Це тепло ще добувається не завдяки енергії сонця. 90% наших потреб у теплозабезпеченні ми задовольняємо за допомогою атомної енергії, вугілля, нафти та газу. При цьому сонячні установки набагато ефективніше обігрівають воду для опалення та воду для душових установок. Вони безпосередньо використовують енергію сонця, так як, наприклад, тут у районі Берлін-Райнікендорф. Це частина загальної концепції, яка також охоплює споживання енергії. Спілки власників житла здійснюють енергетичну модернізацію своїх будинків. Я працюю у Карітас і перевіряю можливості для заощадження електроенергії. Я відвідую домогосподарства і пропоную людям можливість трохи знизити рівень споживання електроенергії та інших видів енергії. Добре. Але усі вони кажуть, що якісь зміни повинні початися ззовні. Ось тут ми здійснюємо модернізацію. Це один з наших проєктів тут, у районі Маркіш-Фіртель. Тут розташовані 14 тисяч квартир. Наразі ми здійснюємо їх повну енергетичну санацію. Ми утеплюємо фасади та замінюємо вікна у цих будинках. Ми також утеплюємо дах та стелі підвального поверху. У результаті ми зробимо цей район найбільшим житловим комплексом з низьким рівнем енергоспоживання у Німеччині. Смачного! А що, власне, отримують від цієї модернізації орендарі? Вибачте. По-перше, вони споживатимуть набагато менше енергії. Вони отримують абсолютно нові сучасні ванні кімнати. І вони зможуть самостійно регулювати опалення у своїх домівках. Де перебувають орендарі під час виконання усіх робіт? Вони залишаються у квартирах і повинні терпіти увесь цей шум? Чи що ви з ними робите? Так, у це складно повірити, але під час проведення цих масштабних робіт мешканці залишаються у своїх квартирах. Але зазвичай ми закінчуємо усі роботи і звільняємо квартиру за 3 тижні. Ці руділі сові мурахи працюють разом заради блага своєї колонії. Ми отримуємо позитивний ефект від того, що ми створили такий перспективний район, який залишатиметься актуальним у коротко- та довгостроковій перспективі. Адже мова йде про значні інвестиції. Аналіз ситуації після завершення усіх робіт засвідчує, що вони мають сенс як в економічному плані, так і з точки зору сталого розвитку. Я був у районі Меркіше-Фіртель і бачив ці роботи з енергетичної санації. Бачив цю величезну площу дахів на будинках. Я мешкаю у Хеллерсфорді, у панельці, як ми кажемо. Звичайно, в нашому районі теж багато будинків з пласким дахом. Минулого літа, коли ми з чоловіком прийшли додому, ми побачили людей, які розвантажували величезні чорні панелі. Вони установили на нашому даху сонячні батареї, там, де ми живемо. Вони поставили дуже багато батарей в усьому районі, і тепер я отримую свою електроенергію від сонця зі свого даху, так би мовити. І коли я вранці готую свій еспресо, я отримую електроенергію зі свого власного даху. Це чудово, звичайно, і я дуже пишаюся, що я є учасником цього процесу, і мені при цьому не потрібно будувати новий будинок тощо. Я залишаюся тим, ким я є – орендаркою квартири у панельному будинку у Східному Берліні. Мені не потрібно було ні про що турбуватися.
Децентралізоване виробництво електроенергії та теплової енергії робить вас незалежними від імпортних енергоносіїв, наприклад, від енергоносіїв з Росії. Невдовзі після нашої першої зустрічі я знову поїхав до України. Аня спитала мене, чи хочу я дізнатися більше про енергетичну диктатуру. Ми поїхали на схід України. Я виріс в Ірані, чесно кажучи, у дуже комфортних умовах. Але потім почалася війна між Іраном та Іраком, під час якої загинули близько мільйона людей. Війна тривала понад 9 років, 7 з яких я провів в Ірані. Звичайно, такі речі закарбовуються у пам'яті. І я не думаю, що людина здатна їх забути. Це точно. Знаєте, я пам'ятаю, що якось у березні я сиділа вдома і раптом подумала, що тут почнеться війна. Це було жахливо. Це просто руйнує твій світ. Тому що ви думаєте, що війна – це щось таке, що відбувається деінде, що вона не прийде до тебе. І я сказала своєму чоловіку: «Петро, знаєш, я думаю, що тут почнеться справжня війна». Доброго вечора. Куда будете ехать? У Слов'янськ. Добрий вечір. Пред'явіть документи, паспорта. Я працюю тут вже 40 років. 40 років. У нас був чудовий дитячий будинок, такий затишний та домашній. Я думала, що у мене станеться серцевий напад. А де діти зараз? Наразі вони у Краматорську, в іншому дитячому будинку. Тут так холодно. Як можна проігнорувати те, що тут живуть діти та жінки? Це не має ніякого сенсу. Лише заради дітей необхідно все це зупинити. Діти помирають з обох сторін. Чи це добре? Будемо сподіватися, що все налагодиться. Коли я був школярем, я стикався з темою війни кожного дня. Нас постійно готували до того, що одного дня ми також відправимося на фронт. Але одного дня мої батьки вирішили відправити мене за кордон до мого старшого брата, який за півтора року до цього вже мешкав у дитячому інтернаті в Німеччині. Я не знав жодного слова німецькою мовою, не міг скористатися громадським телефоном тощо. Потрібно уявити собі це становище. Це наче кінець усього для тебе, наче твоє життя зупинилося. В інтернаті мій брат нікому не казав, що я приїду.
Але люди, звичайно, дуже турбувалися про мене і дали нам з братом спільну кімнату. Так, ось так почалося моє життя у Німеччині. Дві маленькі валізи, 100 німецьких марок, Берлін, літо 1987 року. І я просто приймав від життя те, що чекало на мене кожного наступного дня. Дякую. Я коли узнала, що Амір був в дитячому домі, я хотіла цього поглади. Так, вона сказала, коли я дізналася, що ви також жили у дитячому будинку, я захотіла подбати про вас. Я так почуваюся, ніби вона моя мати. Так, як колись Амір, понад мільйон людей у 2015 році покинули свої домівки і подалися до Європи. Як мені здається, Україна наразі стоїть на роздоріжжі. Або вона йде одним шляхом з Росією і зберігає стару систему, яка передбачає залежність від Росії. Або ж Україна обирає шлях, яким прямує західний світ, і потрапляє у нову залежність. Вже підписані угоди з компаніями Shell, ExxonMobil та Chevron про видобування сланцевого газу. І коли самі американці та європейці будуть видобувати тут сланцевий газ і закачувати його до газогонів, Росію витиснуть з цього бізнесу. Цікаво, що війна зараз точиться саме там, де розташовані ці родовища сланцевого газу. Ми відповідаємо за наше суспільство, і ми відповідаємо за те, щоб обрати до влади правильних людей і потім контролювати їх дії. І ми нарешті рухаємося у цьому напрямку. Що я бачу зараз? Це те, що я несу велику відповідальність. Я маю на увазі, що ми володіємо технологією. У нас є досвід, у нас є ресурси, і ми не можемо просто відсиджуватися у Німеччині і жити нашим звичним життям. Ви розумієте, що я маю на увазі? Це правда. Сонячні промені просто падають на поверхню землі. І мені не потрібно воювати, щоб отримати доступ до цього ресурсу, до сонячної енергії. Сонячні промені доходять до усіх, так само, як і вітер. Найважливіше – це прибрати зброю з цих територій, з усіх сторін. І краще використовувати ці гроші для підтримки економічного розвитку. Україна постійно збільшуватиме обсяги виробництва зеленої енергії. Я зрозуміла, що немає нічого неможливого. І потрібно справді боротися за свою мрію. Потрібно говорити з людьми і формулювати свої ідеї. Навіть якщо люди спочатку подумають, що це нісенітниця, що твої ідеї не спрацюють. Я маю на увазі, що якщо ви справді вірите у свої ідеї, ви повинні продовжувати свій шлях. І тоді до вас приєднаються люди, які поділяють ваші погляди. І ваші ідеї поширюватимуться, і у певний момент стануть мейнстрімом. Це потрібне для досягнення критичної маси. Я б ніколи не подумала, що міністр з питань довкілля зможе вислухати нас, простих людей. Як би там не було, чи правда, що Німеччина повертається до використання атомних електростанцій? Повернення до ядерної енергії неможливе. Але ж вартість виробництва енергії з альтернативних джерел є набагато вищою, на жаль. Зараз ситуація змінилася. Відновлювані джерела енергії справді були дорогими, але зараз нові інвестиції у вітряну та сонячну енергетику є набагато дешевшими у порівнянні з інвестиціями у газову, нафтову галузь чи в ядерну енергетику. Дозвольте мені сказати кілька слів.
Минулого року з державного бюджету України у різних формах було надано субсидії для різних видів викупних енергоносіїв у розмірі 104 мільярди гривень. Це просто вбиває будь-який розвиток інноваційної розумної зеленої енергетики. Я абсолютно згоден з вами, що ми усе ще залежимо від імпорту енергоносіїв, включно з імпортом з Росії. І ми докладаємо зусиль, щоб позбутися цієї залежності. Але це не можна зробити за один день. Пане Шевченко, дозвольте мені ще одне зауваження. Ви займаєте дуже цікаву та привабливу позицію. Ви можете стати лідером, створивши абсолютно нову стратегію стабільного розвитку, залучаючи громадськість та надаючи підтримку індивідуальним ініціативам. Нам цього не вистачає. Тут існує величезний потенціал для інновацій. Протягом десятків років війни точаться на територіях, де розташовані родовища нафти. Ісламська держава захопила кілька нафтових родовищ. За рахунок доходів з цих родовищ вона наймає солдатів, купляє зброю тощо. Споживаючи нафту, яку ми спалюємо у двигунах наших автівок та у домашніх системах опалення, ми фінансуємо терор, який загрожує нам самим. Цьому потрібно покласти край, це не може так продовжуватись. Європа дійшла до етапу, коли подальший розвиток відновлюваної енергетики є можливим лише за умови припинення використання старих енергоносіїв. За цим стоять великі економічні інтереси, представники яких щосили намагаються зберегти свій бізнес, пов'язаний з вугіллям, нафтою, газом та атомною енергетикою. Для цього вони застосовують усю потужність засобів масової інформації. У 2013 році на кожному стовпі у Німеччині були наклеєні плакати з надписом «Поможіть, реформа енергетики стає непідйомною». Пані Тернус, хто конкретно за цим стояв? Це була акція IHCM – ініціативи за нову соціальну ринкову економіку. За нею стоять Федеральна спілка німецької промисловості, усі металургійні підприємства та великі компанії. Що конкретно це означає? Намагання цієї ініціативи вплинути на громадську думку спрямовані навіть на школи. Для викладачів створюються та поширюються методичні вказівники, присвячені певним політичним темам. Ведеться робота з великою кількістю експертів. Але потім виявляється, що вони представляють інститути, які фінансуються бізнесом. Наприклад, інститут ІВІ, який спільно фінансується компаніями ІОН та РВІ. При цьому створюється враження, що ці експерти представляють самі різні погляди. Але врешті-решт усі розуміють, що уся ця когорта експертів є ретельно відібраною. А після безлічі повторювань усі безпідставні твердження та навіть відверта брехня можуть почати сприйматися як чиста правда. Ви можете навести конкретні приклади брехні? Так, наприклад, можна згадати твердження під час дебатів про закон про відновлювальну енергетику. Субвенції женуть угору тарифи на електроенергію. Це просто неправда. Причина підвищення цін полягає у новому методі обрахунків та у винятках для промисловості. Промисловість щорічно заощаджує 5 мільярдів євро, завдяки тому, що за законом про відновлювальну енергетику підприємства платять знижений внесок. Пані Тернос, хто відшкодовує ці 5 мільярдів євро? Споживачі. Дякуємо за цю розмову та за цікаві відомості. А зараз музика. Робі Вільямс та пісня «Ангел».
Ми повинні платити за вугілля, ми повинні утримувати поганий банк для атомної енергетики, ми раптом повинні платити за все. Але важлива перспективна галузь, про яку ми тут говоримо, відновлювальна енергетика, залишається наодинці з усіма питаннями. У минулому році 40 тисяч працівників втратили роботу у сонячній енергетиці, а у вугільній промисловості усе ще працюють близько 50 тисяч осіб. Але у сонячній енергетиці усі мовчать, і навіть громадськість не обурюється. Це також сильно пов'язано з лобізмом. Світ став догори дригом. Традиційна енергетика перебуває під неймовірним тиском. Це пов'язано зі змінами кількох останніх років та з реформою енергетичної галузі, яка розпочалася кілька років тому. І, звичайно, усі ці компанії повинні дуже ретельно переосмислити свою бізнес-модель. І навряд чи потрібно аж занадто суворо звинувачувати тих працівників, для яких ці зміни стали несподіванкою. Великі оператори традиційних електростанцій заробляють від 300 до 450 мільйонів євро на рік лише однією атомною електростанцією. Але саме ядерна енергія є найдорожчою для наступних поколінь. Що ми будемо робити з ядерними відходами? Куди ми їх подінемо? Вони випромінюють радіацію ще кілька тисяч років. І майбутнє покоління повинне буде щось робити з усім цим. Те, що ми робимо, це просто божевілля. Чи можна використовувати зупинені атомні електростанції як накопичувачі енергії? Ми маємо наступні факти. Протягом кількох наступних років у Німеччині будуть знесені 22 атомні електростанції. У спадок від них ми отримаємо 100 тисяч тонн радіоактивної сталі та бетону. Ці відходи потрібно десь зберігати. Де їх зберігати, ніхто не знає. Це буде спадщиною від покоління, яке керувалося виключно жадібністю. Але ми також отримуємо 11 мільйонів тонн безпечного бетону, який ще можна використовувати. Там, де буде відбуватися демонтаж атомних електростанцій, ми хотіли б побудувати накопичувачі для відновлюваної енергетики. Щоб у повній мірі скористатися перевагами відновлюваної енергетики, необхідно мати накопичувачі енергії на той час, коли виробництво енергії з відновлюваних джерел неможливе. Це нічний час у випадку з сонячними батареями, або час, коли вітру немає і вітряки не можуть обертатися. Усе геніально просто, чи не так? Ви риєте котлован, наповнюєте його водою та розміщуєте у ньому важкий циліндр зі старого бетону, який залишився після зносу атомної електростанції. Цей циліндр піднімається та опускається у цьому котловані. Під час занурення циліндр витісняє воду під собою, яка розкручує турбіну, а ця турбіна виробляє електричну енергію. Щоб циліндр знову опинився на поверхні, застосовується насос, який качає під нього воду і в такий спосіб повільно його підіймає. Потім циліндр фіксується у цьому положенні до того моменту, коли знову виникає потреба в електроенергії. У такий спосіб ми можемо побудувати накопичувач потужністю до 1600 мегаватт. Це більше, ніж може дати будь-яка атомна електростанція. Це просто геніальне рішення, тому що нам потрібні накопичувачі, які дозволять нам якомога швидше відійти від використання традиційних енергоносіїв, поступово повністю відмовитися від них та якомога ширше застосовувати відновлювані джерела енергії. Взагалі цей показник слід довести до 100%. Виникає питання. Добре, а що робити, коли вітер не дме? Що тоді робити з опаленням та з виробництвом електроенергії? Дуже просто. Лише у цьому випадку до справи беруться біогазові установки, які виробляють потрібний обсяг теплової енергії і можуть компенсувати усі втрати. Thank you.
Але нам потрібно мати більше накопичувачів. Наприклад, існує технічна можливість створення з надмірного обсягу вітряної електроенергії газу, який за своїми властивостями нагадує природний газ. Ця технологія зберігання має величезні переваги, оскільки вона пов'язує транспортну галузь з виробництвом електроенергії за допомогою вітру та сонця. Тут, у Вертле, ми побудували найбільшу у світі установку, яка перетворює електроенергію на газ. Зайву електроенергії ми виробляємо паливо майбутнього. Отже, завжди, коли вітряки працюють і виробляють електроенергію, для якої у Німеччині немає покупців, ми запускаємо цю установку. Першим кроком є виготовлення водню з зайвої електроенергії. Одночасно з цим з біогазу сусідньої біогазової установки виробляється так званий сирий біогаз, з якого виділяється СО2. Далі відбувається метанізація водню та СО2, тобто виробляється нове паливо. Для нас дуже важливо розробляти види пального, яке зв'язує СО2 та, врешті-решт, повторно використовує СО2 як матеріал повторної переробки. У такий спосіб ми отримуємо величезні можливості для поєднання теплової енергії, мобільності та виробництва електроенергії. У Німеччині у нас є понад 6 тисяч біогазових установок, а також понад 10 тисяч очисних установок. Якщо використати СО2 цих установок, можна було б запустити тисячі подібних станцій з перетворення електроенергії на газ. Важливо, щоб автовиробники також задумалися про майбутнє. Але для цього потрібно мати людей, які чітко уявляють майбутнє, які мають мрії та можуть переконувати інших. Думайте нестандартно. Думайте революційно. Долайте обмеження, але робіть те, що ви вважаєте правильним. І раптом може виявитися, що повна перебудова енергетики та створення сильно децентралізованої системи енергозабезпечення є цілком можливими. І повноцінними гравцями у такій системі стають вже не великі хлопці, а дуже багато малюків, які забезпечують її функціонування. Ми повинні просто сказати, що ми хочемо відійти від традиційних енергоносій. Не потрібно відключати усі ці об'єкти одразу. Потрібно діяти розумно і поступово виводити їх з експлуатації. Саме так, як це й заплановано для атомних електростанцій. Водночас слід нарощувати використання відновлюваних джерел енергії. Робити його постійним за допомогою батарейних електростанцій, на кшталт тих, які працюють у Швирині. Ми стоїмо в електростанції майбутнього. Це батарейна електростанція. Вона працює тихо, вона дуже компактна. І її можна без проблем інтегрувати до території населеного пункту. Ми можемо набагато краще генерувати потужність, яку зараз дають вугільні та атомні електростанції. Ми всі звикли мати 220 вольт та 50 Гц у наших розетках. Аби так було і надалі, стандартні електростанції намагаються запобігати коливанням частоти. Тобто вони постійно збільшують або зменшують свою потужність, щоб забезпечити стабільність частоти у мережі. За допомогою цієї батареї ми замінюємо ту частину електростанції, яка підтримує цю частоту. Після чого ми зможемо повністю зупинити цю вугільну електростанцію. Якби ми зараз хотіли замінити усі вугільні та атомні електростанції у Німеччині, скільки таких батарейних установок нам би знадобилося? Якщо ми говоримо про те, яку роль грають електростанції для стабілізації частоти, то нам би знадобилося 100-120 подібних батарейних накопичувачів у Німеччині, щоб вивести з експлуатації приблизно 6 електростанцій. Разова інвестиція у будівництво батарейних накопичувачів склала б 1 мільярд євро. Це набагато дешевше у порівнянні з витратами на експлуатацію 6 вугільних електростанцій, які складають 1,4 мільярди євро щороку. Тож нам у Бордесхольмі було б дуже цікаво побудувати таку установку. Можливо, у майбутньому кожна родина матиме удома такий невеликий накопичувач, який буде підключатися до розумної енергомережі, і цю послугу, можливо, буде забезпечувати кожен окремий споживач електроенергії. У такий спосіб будуть створені великі накопичувальні потужності у вигляді великої кількості децентралізованих об'єктів. Американський підприємець Ілон Маск хоче виробляти мільйони таких пристроїв за прийнятною ціною. Він дивиться в майбутнє і є бунтарем в енергетиці. So...
Сьогодні я хочу поговорити про фундаментальні зміни у способі енергопостачання в усьому світі. Ви можете просто заряджати батареї за допомогою ваших сонячних панелей. Більше вам нічого не треба. То що ж насправді потрібно для переходу до сталого енергозабезпечення в усьому світі? Щоб перевести на відновлювані джерела енергії увесь транспорт, змінити спосіб виробництва електроенергії, а також усі системи опалення, вам знадобляться приблизно 2 мільярди батарей. Два мільярди батарей – це неймовірна, нереальна кількість. Насправді це не так. На дорогах нашої планети зараз їздять приблизно 2 мільярди автомобілів та вантажівок. Тобто людство може це зробити. І я вважаю, що ми повинні і можемо це зробити. І ми це зробимо. Я вважаю, що для більш оптимістичного погляду у майбутнє ми потребуємо багато творчих особистостей, які запропонують ринку свої інноваційні ідеї, поведуть за собою інших і, нарешті, започаткують процес змін. Це вага, він повинен бути легким, щоб бути ефективним. І він повинен бути безпечним, тому що це транспортний засіб для міста, який застосовує відновлювані джерела енергії і може справді змінити ситуацію. Технології завжди йдуть за бажаннями суспільства. Ми починаємо застосовувати нові форми технології, але передусім ми маємо справу з новими формами соціальних інновацій. Це економіка спільного користування, спільне користування автомобілями, використання велосипедного транспорту, зменшення кількості подорожей літаком, споживання місцевих продуктів. Є певні речі, де я, як окрема людина, справді можу заощадити чимало ресурсів. Це використання повітряного транспорту та споживання м'яса. Ми очікуємо, що до 2050 року обсяг транспортних перевезень зросте у 3 рази. Це самий великий виклик, який стоїть перед нами. Це зростання населення планети, зростаюче споживання, зростаюча мобільність. Чим більше товарів потрібно перевозити, тим більшою є кількість автомобілів. Тим більше сталі та бетону ми витрачаємо для будівництва відповідної інфраструктури. Але тут теж є альтернативи. Це літемент, замінник цементу. При виробництві целітаменту в атмосферу потрапляє у 2 рази менше СО2. Це його головна перевага у порівнянні з цементом. Але будівельна галузь все одно віддає перевагу цементу. Поки що. Інші галузі вже стали більш прогресивними. Повністю перейшли на використання електроенергії з відновлюваних джерел. Це стосується усіх обчислювальних центрів та усіх наших будівель у різних країнах світу.
Ми сконцентрувалися на наших викидах та пов'язаної з ними господарською діяльністю. Зокрема, це стосується нашого автопарку, споживання електроенергії нашими обчислювальними центрами, опалювання наших будівель або проведення телеконференцій. Завдяки цьому протягом останніх 6 років ми заощадили 260 мільйонів євро. У Бангалорі у вас є 40 електроавтомобілів? Ні, їх майже 50. Звичайно, ці рішення, які ми пропонуємо іншим компаніям у вигляді нашого програмного забезпечення, дають неймовірний мультиплікаційний ефект. Коли народився мій син, який має вроджену ваду серця, я зрозумів, що час, який я з ним проводжу, це найголовніше для мене. Це дуже сильно змінило моє особисте ставлення до кар'єри, роботи та до часу, який я можу витратити на ті чи інші речі. Усі ми можемо змінюватися, але за цими змінами ми повинні бачити певну мету. Цю мету ми можемо побачити тоді, коли ми зрозуміємо, що вона є корисною особисто для нас та для суспільства. Це означає, що ми повинні гостріше усвідомлювати, які саме цінності є справді важливими у цьому світі. Ми часто не віримо в успіх процесу змін. Або ми часто не можемо собі уявити, що цей успіх можливий. Через це ми намагаємося уникнути змін і не готові до ризиків. Але у моєму житті зміни завжди давали мені позитивний результат. Взагалі, я вважаю, що великі зміни не відбуваються згори донизу. Ніхто їх не планує і не спрямовує. Вони починаються на нижчому рівні і відбуваються як сума багатьох невеликих змін. Мій клієнт, пан Трат, розробив нову установку для виробництва паливних гранул, яка нарешті повинна забезпечити необхідну потужність. Тому ми вирішили випробувати її. Доброго дня. Так, здравствуйте. Тепер ми можемо почати виробляти гранули. Так, тепер можемо працювати. Добре, це справді добре. Давайте зайдемо до приміщення, де зберігається солома. Ходімо. Франц Йозеф. Давайте почнемо. Добре, я вмикаю установку. Пішло добре. Подивіться на це. Так, тепер якість просто чудова. Зовсім мало пилу. Чудово. Подивися. Неймовірно! Тільки подивися на це! Ми тільки почали, а на виході вже маємо майже 1,1 тонни. Тепер у нас все вийшло. Це значить, що ти справді завзятий хлопець і зробив це. Я тебе справді дуже за це поважаю. Дай 5. Нарешті ми зробили 1,2 та 1,3 тонни гранул за годину. Ми вперше зуміли це зробити. І ми були дуже раді, коли все запрацювало так, як треба. У нас є біомаса у необмеженій кількості. Однієї соломи у нас приблизно 13 мільйонів тонн на рік. Ми можемо вільно її використовувати. І це ще не все. Наприклад, зараз ми думаємо про листя. Усі громади та міста можуть збирати листя та здавати його для виробництва гранул.
які одразу можна використовувати для виробництва енергії. Ми на вірному шляху, у нас відбуваються зміни, але вони відбуваються занадто повільно. У нас немає часу. Ми повинні реагувати швидше. Ми не маємо права створювати якісь бюрократичні бар'єри. Навпаки, ми повинні їх прибрати. Вирішальну роль зіграли Герман Шеєр, геніальна людина, та пан Фель. Вони ініціювали закон про відновлювану енергетику, який став взірцем для усього світу. А тепер усе це ігнорується, і ми знову покладаємося на вугілля. Хто-небудь розуміє, що відбувається? Звичайно, вчинки людини, зокрема, звичайно, в економіці, визначаються різними факторами. І одним з таких факторів є влада. Це якраз те, чому намагається запобігти соціальна ринкова економіка. Влада, якою можна зловживати, щоб переграти інших учасників ринку. Політики бажають формувати цей світ, для цього їм потрібна більшість голосів. А щоб її отримати, вони повинні залучати громадян та робити їм цікаві пропозиції. Вони просто дивляться, як усе руйнується. І так воно буде і надалі. Саме так. І я питаю себе, що у людей з головою? Наша планета могла б отримувати електроенергію завдяки поєднанню енергії вітру, енергії сонця, біоенергії та інших відновлювальних джерел. Теплова енергія могла б добуватися передусім з геотермальних джерел, сонячної енергії та біомаси. Споживання енергії може бути знижене. Коливання електричного струму можуть постійно вирівнюватись завдяки поєднанню накопичувачів та децентралізованих електростанцій. Дослідники вже сьогодні вивчають варіанти розумного керування цими комбінованими електростанціями. Вони демонструють, як може функціонувати майбутнє. Лише 25 таких вітряних станцій могли б навіть забезпечувати електроенергію завод Volkswagen в Емдені. Цього було б достатньо для виробництва 225 тисяч автомобілів на рік. Могли б. Тому що Volkswagen придбав для свого заводу лише 4 такі вітряні турбіни. У 2011 році ми отримали можливість побудувати великий вітропарк з 9 вітряними установками. Це був би вітряний парк, який би повністю обслуговував потреби громадян. І ми були б не просто повністю автономними, ми могли б безпосередньо та оперативно підтримувати дитячі садки, школи тощо. На жаль, населення відхилило цю ініціативу. І в одному населеному пункті нам не вистачило 7 голосів для позитивного рішення. Це мене справді шокувало. Я ніяк не міг зрозуміти, як можна справді відмовитися від такого чистого джерела, як енергія вітру. У нас були дуже-дуже сильні прибічники. Але небезпека завжди полягає у тому, і ми це побачили на власні очі, що завжди знайдеться купка людей, які поширюватимуть брошури з самими неймовірними заявами. Ці люди навіть ходили по школах та казали дітям, щоб вони передавали вітання своїм батькам, які можуть захворіти на рак, якщо вони проголосують за розвиток вітряних електростанцій. Що у людей в голові? Як вони можуть це слухати? Тепер з'являються інші люди, які говорять про, наприклад, боже збав, тіні від вітряних установок. Інфразвук, велетенські вітряки, літ вітряки.
зірки блимають на сонці, і це мені заважає. Дискотечний ефект. А ми просто хотіли заробити грошей цим проектом. Ми не повинні увесь час думати над тим, як ми повинні спростувати аргументи опонентів. Ми повинні бути набагато проактивнішими. Ми хочемо добитися реформи енергетики на місцях, на регіональному рівні. Ця реформа повинна бути дуже різносторонньою. І тема вітряних електростанцій є лише частиною мозаїки. Я вважаю, що ми повинні серйозно сприймати усі позиції. Добре, ми частково чуємо їх. Ми також бачимо їх. Але ж мова йде про наше майбутнє. Я маю на увазі, що ми ніколи не зможемо зробити їх невидимими або безшумними і так далі. Виробляти енергію в якийсь невидимий спосіб просто неможливо. Нам потрібна енергія вітру. Чим довше ми зволікаємо з перетворенням в енергетиці, тим серйознішими стануть кліматичні зміни. А що далі? Хто буде за це платити? Наше молоде покоління. Так, так, це правда. У цьому році наша купівельна спроможність в еквіваленті 25 мільйонів євро була задіяна для придбання електроенергії у зовнішніх постачальників. Коли енергопостачання децентралізоване, 50% податкових надходжень можна повернути назад до регіонів, безпосередньо до громад, до цих компаній, які працюють для загального блага, і до наших громадян. Також потрібно зважати на наслідки для довкілля. Видобування бурого вугілля назавжди знищує цілі території, включно з цвинтарем, церквою, з усім. Місцевість просто зникає. Нам це просто не потрібно. Це також не є сучасним методом. Ця галузь є абсолютно архаїчною. Відновлювана енергетика вже є достатньо зрілою для ринку. І традиційні енергоносії нам вже просто не потрібні. Але наразі ми під проводом наших політиків робимо ось що. Ми експлуатуємо відновлювану енергетику паралельно з традиційною енергетикою, яку ми усіма засобами намагаємося врятувати. Ми повинні покласти цьому край. Восени я відвідав свого першого промислового клієнта, пана Ханса Георга Хоффа. Він опалює свої виробничі приміщення площею приблизно 6 тисяч квадратних метрів, виключно гранулами з соломи. Ви зовсім не використовуєте газове опалення? Ні, ми цього не потребували. Минулої зими ми витратили приблизно 60 тонн паливних гранул соломи, які замінили 27 тисяч літрів мазуту. Тобто, якщо взяти до розрахунків середню ціну мазуту, ми заощаджуємо 50% витрат. Головне для мене у цій ідеї реалізувати подібний проект полягало у використанні вторинного матеріалу, який не забирає цінні сільськогосподарські землі, необхідні для виробництва продуктів харчування. А попіл можна застосовувати як калійне добриво на полях. Я вважаю, що це дуже позитивна схема. Ця схема працює. Технологія спалювання також працює. І тепер ми можемо прощатися з газом та нафтою. Видобування викопних енергоносіїв стає усе бруднішим та небезпечнішим. Під час видобування сланцевого газу на поверхню виходить метан. Метан як мінімум у 20 разів небезпечніший для довкілля, ніж СО2. У Канаді нафтоносний пісок розробляється на території, площі якої дорівнює площі Англії. При цьому щодня забруднюється 500 мільйонів літрів води. І це вогонь, який в мені палає. Я роблю те, що можу. Мої можливості обмежені, але я роблю хоч щось. І я завжди це робив 40 років. Вимкніть атом! Вже понад 40 років люди в усьому світі борються проти ядерної енергії. Березня 2011 року стається аварія, в результаті якої частково зруйновано атомну електростанцію біля Фукусіми. О
опромінена кілька мільйонів тонн сміття та землі. Вони зберігаються у пластикових мішках. Кожного дня забруднюється 600 тисяч літрів води. Ця вода тимчасово збирається у контейнери. В Англії планується будівництво нової атомної електростанції «Хінклі-Пойнт-С». Держава надала під це будівництво гарантії у розмірі 22 мільярдів євро. Австрія, численні комунальні підприємства у Німеччині та постачальники екологічно безпечної електроенергії протестують проти державних субвенцій. Серед них комунальні компанії Tubing Greenpeace Energy та EWS Schonau. Понад 180 тисяч громадян подали скарги. У жовтні 2014 року субвенції були затверджені Європейським Союзом. Ухвалення субвенцій – це кричущий факт. І я не можу зрозуміти, чому Європейська комісія у новому складі не дистанціюється від цього рішення. Проблема радше полягає у тому, що у певних питаннях ми, можливо, недостатньо рішучі. Я маю на увазі, що Європейський Союз ставить перед собою цілі на 2030 рік стосовно захисту клімату та перетворень в енергетиці. Але у той же час він не наважується зробити ці цілі обов'язковими для країн-членів і постановити, що країни-учасники повинні виконати усі відповідні норми у встановлений термін. Інакше на них будуть накладені санкції. Я вважаю, що нам потрібні обидві речі. Нам потрібні рішучі громадяни, а також рішучий уряд. Я просто тремчу від люті, коли я читаю про це. Англійці мають 9 атомних електростанцій, яким вже приблизно 30 років. І зараз Англія має цю унікальну нагоду інвестувати у відновлювану енергетику, замість того, щоб наступні 60 років залежати від атомних електростанцій. Знову прив'язуючись до ядерної енергії. На мою думку, те, що зараз відбувається у Фукусімі, це жахливо. Радіоактивна вода продовжує потрапляти в океан. Люди не можуть впоратися з цією ситуацією і не знають, яким чином ізолювати активну зону реактора. Невідомо, що потрібно робити з забрудненим ґрунтом. Понад 120 тисяч людей ще не повернулися до своїх домівок. Це демонструє, який масштаб має ця катастрофа. І при цьому саме Японія продемонструвала безпосередньо після аварії у Фукусімі, як швидко можна зменшити енергоспоживання буквально за один день. Більшу частину свого трудового життя я був інженером на атомній електростанції «Хінклі-Пойнт». Коли я був молодим фахівцем, я вірив, що атомна енергетика – це майбутнє. Ви розумієте, що це галузь, в якій потрібно працювати. Ядерна енергія була чистою та безпечною. Зараз я згадую про це і розумію, яким я був наївним. Я дослужився до посади старшого інженера, тому я був головною посадовою особою, відповідальною за усі захисні системи ядерних реакторів. І ніхто ніколи під час усіх тренінгів не казав тобі про можливість розплавлення активної зони реактора. Я довіряв керівникам націоналізованої атомної енергетики. Я думав, навіщо їм діяти всупереч інтересам громадян Великобританії. Але з часом я почав усе краще розуміти. Усі, як я їх називаю, приховані небезпеки, пов'язані з ядерною енергією. І я можу сказати, що безпека для атомної енергетики стоїть на другому місці після прибутку. А тоді стався той жахливий день у Фукусімі. У мене всередині щось обірвалося. І я знав, що я не можу бути стороннім спостерігачем. І повинен активно підтримувати рух проти ядерної енергії. Ядерна енергія небезпечна, економічно недоцільна, не потрібна та небажана для людей. Представники атомної енергетики кажуть неправду, коли вони стверджують, що вони здатні надійно контролювати силу атому. Історія свідчить, що вони не здатні це зробити. Натомість відновлювані джерела енергії дають справжню надію мені та моїм дітям. Це надія на те, що ми зможемо запобігти катастрофічним змінам клімату. Це надія на те, що ми зможемо посилити свою енергетичну незалежність. І я вірю і пишаюся тим, що я зараз тут, що ми усі беремо участь в енергетичній революції. І я щиро вірю, що цей процес уже не спинити.
Дякую. Щоб зробити цей світ більш справедливим і принести мир, щоб побороти голод та усунути соціальну несправедливість, ми повинні робити більше. Ми відповідаємо не тільки за те, що ми робимо, а й за те, що ми не робимо. Також можу використовувати полову зернових культур. Чимало людей вважали піонерів перетворення в енергетиці диваками, які щось майструють у своїх гаражах. Я вважаю, що Еді Краус – один з них. Він вірив у речі, можливість реалізації яких я не міг собі уявити. Але зараз я мушу визнати, що він набагато випередив мене. Я вважаю, що нам потрібні такі люди, які йдуть новими шляхами. І врешті-решт, саме вони проторували шлях до перетворень в енергетиці. Таутенхайн є особливим місцем для мене. Тому що я знаю, що тут зберігалися ракети з ядерними боєголовками. Я знаю, що звідси російські ракети постачалися Іраку під час Ірано-Іракської війни. А зараз, 25 років по тому, я стою тут і виголошую промову з нагоди відкриття цього парку на місці, де зберігалися ці ракети. І ще мені з моєю командою вдалося перетворити це місце, яке було руїною і сусідство, з яким було небажаним для усіх навколо, на сонячну електростанцію та принести спокій на цю землю, а також виробляти тут електроенергію для 10 тисяч людей. Мені часто закидали, що цей проект є краплиною у морі, і що від нього можна спокійно відмовитися. Я думаю, що на той час ми зрозуміли одну важливу річ. Ні, ми не можемо відмовитися від жодного проекту, тому що саме сукупність усіх проектів і є тим, що визначає зміни та перетворення в енергетичній галузі або мету повного переходу на відновлювані джерела енергії. І, на мою думку, ми повинні розуміти цей процес саме у такому ключі. Кожен з нас може зробити свій маленький внесок, який сам по собі не є аж надто значним. Але саме сума усіх змін забезпечує глобальні зміни. Або ці перетворення. Ну що ж, можна гучніше на неї поаплодувати, подякувати режисеру за дійсно хороший фільм, фільм, який нам дає багато нових знань. Можна ще гучніше ваші аплодисменти. Енергія для змін, Карл-А.Фехнер, ваші оплески. Ну що ж, друзі, я зараз запрошую сюди назад до центрального столу всіх наших почесних гостей. І всі бажаючі у залі будуть мати можливість зараз задати запитання, можливо, по фільму, чи ще якісь все, що вас цікавить. У нас вже є перші запитання від наших друзів з університетів різних міст. Запрошуємо ще раз зайняти ваші місця.
Ну що ж, друзі, в нас, на жаль, не буде багато часу на запитання, тому прошу прохання подумати конкретно, про які запитання ви б хотіли дізнатися відповіді, щоб вони були стислі, лаконічні. Також звертаюся до всіх університетів, які нас чують. Запитання ставимо конкретні, лаконічні і, відповідно, щоб максимальну кількість інформації ми отримали. І в мене вже є перше запитання від Харківського університету, адресовано до Руслани. Питання від Олександра Кварти, співака та композитора. Він, цитую його пряму мову, «Я повністю підтримую тему чистої енергії і бачу, що колишня мрія може стати реальністю вже скоро. Я готовий сприяти розповсюдженню та підтримці спільної з вами та вашою командою цієї ідеї. Як саме я можу це здійснювати у своєму регіоні та в інших містах України?» Взагалі музиканти, напевно, дуже важливі для розвитку відновлювальної енергетики. Ми можемо продемонструвати, що музика, шоу дуже зміняться за рахунок renewable energy технологій. Ви будете зараз свідком того, що я проанонсую проект, який ми ще не хочемо зараз анонсувати, але якщо не відповісти прямою відповіддю на пряме запитання, буде складатися враження, що в мене немає свого плану чи стратегії. Ми всі розуміємо, що ми не можемо багато сприймати професійної інформації. Ми всі розуміємо, що політики будуть плутати нас у своїх планах і у своїх діях. Ми розуміємо, скільки буде маніпуляцій, тому що величезний бізнес, величезні гроші задіяні. Ніхто просто так нам не дасть зробити наше життя кращим. Якби це було так просто, нас би ніколи не запрошували голосувати. А раз за нас все вирішують, то тому для нас і весь цей іноді театр. Тому, щоб змінити все це на свою користь, музиканти можуть зробити величезну справу. Вони можуть перейти на відновлювальні джерела енергії у виготовленні і використанні такої саме енергії для створення музики. Така музика на енергії сонця стає особливою. Ми зробили в Лісабоні, разом з Павлом Грицаком, моєю командою, ми зробили з Євромедіа, команда, яка зараз забезпечує часткову організацію цього заходу, ми зробили перше шоу, яким ми закликали всіх людей до 100% Renewable Energy. Це пролунало під час Євробачення, перед самим фіналом, зі сцени, особисто мій спіч, і все шоу було присвячено саме переходу пісенного конкурсу Євробачення на 100% чистих джерел енергії. Можу вам сказати, що і Європа, і вся аудиторія, яка мене знає після моєї перемоги на Євробаченні більше 14 років, вся ця аудиторія сприйняла це просто вау. Просто люди сказали, ми ніби чекали такого, ми ніби чекаємо, коли в музиці теж відбудуться свої революції. Ми знаємо, що ціле покоління, яке виросло на певних течіях музичних, багато хто з них закінчив життя самогубством. Багато хто втратив своє життя через наркотики, хтось через алкоголь. Цьому приклад і лідер гурту Нірвана, і Куркадейл, і остання смерть, яка мене потрясла, Авічі. Ми, музиканти, в стані зробити музику на чистій енергії. І повірте, що це шоу буде максимально видовищним. Тому що проєкт, який ми готуємо на наступний рік, так само в рамках пісенного конкурсу Євробачення, як спеціальну подію, так як ми це зробили в Лісабоні, ми хочемо показати, що музика і шоу максимально краще за рекламу, краще за деякі дискусії продемонструють людям, як вони можуть виготовляти енергію, яку, як її використовувати. Іншими словами, музика – найкращий приклад для енергообміну. Створюючи музику на чистій енергії, ти практично робиш свою революцію на кожен на своєму місці. Якщо мене почують всі музиканти України і не тільки Європи, то я буду теж дуже щаслива. Хоча я не маю права нав'язувати, я лише просто говорю, мій власний приклад такий. Ви бачили в цьому фільмі мій будинок. Цей будинок виключено на енергії сонця і вітру, тому вся музика, яку я вам надалі буду презентувати, вона виключно має чисту енергію.
Це мій приклад, і от він конкретний. Будь ласка, дякую. Дякую, Руслано. Я так розумію, що всі присутні вже фактично є запрошені на «Чиста енергія фест», де буде хедлайнер Руслана. Пропонуємо це робити десь біля Львова, недалеко. Ми всі готові приєднатися. Друзі, хто має бажання задати запитання, підходимо до мікрофону. Чи є бажання? Прошу, підходьте. Ось мікрофончик. Та-та, підходимо до мікрофону і задаємо питання. Vielen Dank, dass ich das Wort nehmen darf. Ich komme aus Deutschland, aus Magdeburg, bin Mitglied des deutsch-ukrainischen Forums. Ich habe erstmal bitte. Дуже дякую, що я маю можливість брати участь в тому заході. Я походжу з Магдебургу. Ich war Bürgermeister in Magdeburg und war Parlamentspräsident des Landes Sachsen-Anhalt. Я був мером міста Магдебург і був членом земельного парламенту землі Заксен-Анхальт. Und ich bin begeistert von diesem wunderbaren Film. Я захоплений цим чудовим фільмом. Weil so viele Anregungen und so viele Erinnerungen der letzten 25 Jahre nach der Wiedervereinigung Deutschlands zu erkennen war in diesem Film auch. Тому що вони дають, він дає стільки поле для спогадів, для роздумів, для нових думок. Власне, за останні 25 років нагадує за той час, коли Німеччина об'єдналася. Ich bin ein großer Fan von Ruslana und bewundere ihr Engagement und ihr Feuer für solche Themen. Я є абсолютним фанатом Руслани і захоплююся її задіяністю, її вогнем, з яким вона підтримує ці всі заходи. Und jetzt meine Frage. А тепер моє питання. Ist das ukrainische Parlament und die Regierung genauso mit diesem Feuer beseelt, um solche Themen durchzusetzen? Чи український уряд і український парламент готові вже, власне, щоб також з такою завзятістю підхопити ці всі теми? Und wenn war die Frage an Руслана, oder? Хто в стані дати відповідь на це питання? Можливо, Руслані. Так, я була в 2006 році в парламенті. Ми робили тоді з Лановим і з моїм батьком, з Сашком, з моїм чоловіком, який знаходиться тут. Він взагалі фізик-теоретик, закінчив Львівський національний університет, учень старшого Карчука. І в нас в сім'ї тема енергії була завжди ключовою. Ми запропонували тоді в далекому 2006 році енергетичну стратегію енергонезалежності України і перший закон по зеленій енергії. Тоді мені в парламенті сказали, що я сама зелена, і, в принципі, навіть всерйоз не сприйняли не те, щоб від мене, а, в принципі, цю пропозицію. Хоча для мене було абсолютно очевидним, що після помаранчевої революції це тільки перші сигнали. Наша енергетична залежність від російських транзитів газу, тобто будучи як країна-транзит, ми дуже були залежні. І це було зрозуміло, що ми не будуємо свою власну політику і сильну політику. Тому я ще раз і ще раз можу сказати, вважаю, на сьогоднішній день ситуація змінилась не набагато краще. Ми можемо, як в Радянському Союзі, бігати, збирати показники, скільки ми там чогось відкрили в Україні, але з серйозної, сильної позиції Україна на сьогоднішній день у вигляді, скажімо, політичної волі не зробила на користь 100% renewable energy. Тим самим я розумію, що ми не готові зараз запропонувати свою сильну позицію. Я маю на увазі, чому я сьогодні зверталася до президента і вважаю, що з сьогоднішнього дня я буду чим більше апелювати саме до його позиції. Коли я побачу, що буде позиція йти така, і буде зрозуміло, що парламент в тому числі буде готовий генерувати подібні закони. Ми співпрацюємо з Олександром Домбровським, співпрацюємо з Сергієм Савчуком, співпрацюємо з Андрієм Поробійом. Я зі всіма з цими людьми на контакті і пробую сформувати якусь позицію, в тому числі від суспільства. Був один приклад такий цікавий, коли створювався фонд енергоефективності, і наполягали на тому, щоб в таких структурах, в тому числі, були соціальні голоси такі, як я. На жаль, ми так і не потрапили в цей фонд енергоефективності, хоча були майже у основі його створення. Це говорить ще про те, що держава відокремлює себе від вільних, незалежних соціальних голосів. Державні певні люди, певні структури вважають, що це монополія. Люди, не пхайтеся, це наша кишеня, не лізьте. І ми вам дамо якусь там субсидію, щоб вас там щось там зігріло. Це в
принципі неправильна ситуація. І вона потребує шаленої зміни. Тут просто поставити все треба з голови на ноги. Поки крадуть нашу енергію, це означає ситуація, яка стоїть навпаки. А коли нам дадуть можливість і створять енергетичний закон, досконалий, з врахуванням всіх тенденцій і експертних оцінок світових, тоді це дасть величезний розвиток суспільству. Люди самі зможуть видобувати свою енергію. Все те, що ми бачили в цьому фільмі. Чи готові вони? Вони нікуди не дінуться. Тому що ми не мовчимо, ми діємо, і нас буде все більше і більше. Це однозначно. Я абсолютно вірю в 100% успіх 100% Renewable Energy в Україні. Дякую. Ну, я скажу, ваші аплодисменти. Я скажу чесно, якщо хтось, що Руслана Чебух, хто відкриє перший завод з такої енергії, то як мінімум президент приїде перерізати стрічку, то він вміє. Ось, це в нього добре виходить. Прошу, ремарочка, відповідь, будь ласка. Ich möchte auch eine kurze Antwort geben auf diese Frage, wie die Machtverhältnisse im ukrainischen Parlament sind. Я також хочу дати коротку відповідь на це питання, як виглядає розподіл сил в українському парламенті стосовно питань енергії. Im Prinzip ist es so wie überall auf der Welt. В принципі, це все виглядає так, як всюди по світу. Das Parlament ist der Raum, wo alle Interessen einer Gesellschaft vereint sind und zusammenkommen. Парламент – це то місце, де представники всіх інтересів збираються і сходяться разом. So gibt es also auch im ukrainischen Parlament die Interessensvertreter der alten Energiewirtschaft, fossil und atomar. Тому, звичайно, в українському парламенті є прихильники тих традиційних джерел енергії, тобто викупної енергії, атомної енергії. Es gibt aber auch eine beachtliche Zahl von Abgeordneten, die sehr stark daran arbeiten, in der Ukraine die erneuerbaren Energien nach vorne zu bringen. Але є значна кількість парламентарів, які працюють над тим, щоб власне альтернативну енергію вивести на передній план. Es gibt sogar eine Gruppe von etwa 50 Parlamentariern in der Rada, die daran arbeiten, Unabhängigkeit zu bekommen, politische Unabhängigkeit mit Energieunabhängigkeit, das heißt mit erneuerbaren Energien. Навіть є група, яка складається з 50 парламентарів, які працюють над тим, щоб отримати незалежність і енергетичну незалежність в тому числі. Wie Ruslana gerade erwähnt hat, ist im Moment ein Novellierungsprozess im Parlament für die Energiegesetzgebung. Як Руслана перед тим сказала, власне, зараз є певні новації щодо запровадження, оновлення законів стосовно енергетики. Die Änderungsanträge, die gerade vorgelegt werden zum ersten Entwurf, перші законопроекти, які зараз подаються в першому читанні, spiegeln genau diesen Konflikt wider. Відзеркалюють, власне, той конфлікт. Es gibt Änderungsanträge, die das nicht gute Gesetz noch weiter verschlechtern sollen im Sinne der Erneuerbaren. Das heißt also weiterhin Nuklearenergie und Erdgas, Kohle, Erdöl zu stützen. Є зміни, внесені зміни до цих законопроєктів, які, власне, не на користь відновленої енергії, а хочуть підтримати і атомну енергію, і так само вугільну, і енергію газу. Es gibt aber auch Änderungsanträge, die, wenn sie durchkommen in der parlamentarischen Mehrheit, den erneuerbaren Investment beste Bedingungen geben würden. Але є також зміни до цих законів, якщо вони будуть прийняті, тоді це будуть найкращі зміни, які можна буде внести стосовно питань відновленої енергії. Diese Änderungsanträge und die Gruppe der Abgeordneten, die für die erneuerbaren Energien kämpfen, brauchen jetzt die öffentliche Unterstützung. І, власне, ті зміни до тих законів і та група парламентарів, які борються за ті зміни у цьому законі, потребують зараз громадського обговорення і підтримки громадськості для впровадження відновленої енергії. Sie müssen in ihren Wahlkreisen darauf hingewiesen werden, wie die Gesetzesnovelle positiv laufen muss. Вони повинні приходити в свої виборчі округи, і громадськість має розуміти, наскільки позитивні є зміни від відновленої енергії. Die Medien sollten berichten über die positiven Effekte der erneuerbaren Energien und nicht nur über die Sichtweise der Alten, die nur einen Bestandsschutz ihrer Geschäfte organisieren wollen.
засоби масової інформації повинні інформувати про користь відновлюваної енергії, а не подавати інформацію, як подавалося колись, власне, з вже прийнятих джерел енергії. Wenn es also eine breite gesellschaftliche Bewegung zur Unterstützung der positiven Änderungsanträge gibt, dann kann in der Ukraine das Parlament dies auch so verabschieden. Якщо буде сильна громадська позиція в сторону підтримки альтернативних джерел енергії, тоді відповідно парламент зможе прийняти відповідні зміни і відповідний закон. Und deswegen ist die Kampagne von Ruslana hier in der Ukraine so wichtig, weil sie eben die gesellschaftliche Akzeptanz und die Stimmung dahin vorbereitet. Власне, тому і підтримка Руслани, і задіяність, і організація цих заходів в Україні є дуже потрібна для... В нас кажуть, що без, якщо не буде розголосу, то відповідно нічого не вдасться зробити. Там було прислів'я німецьке. Тому сили вам, Руслана, щоб ви могли далі це робити свою роботу. Дуже дякую, vielen Dank за запитання, vielen Dank за відповідь хорошу. Ну що ж, ми переходимо до наших друзів, а саме до Вінницького національного технічного університету. Я знаю, що в них є запитання. Вінниця у нас на зв'язку. Будь ласка, ваше запитання. Рубаненко Олександр Євгенович, доцент кафедри електричних станцій, систем. У мене є, ну, по-перше, я хочу, є питання, і я хочу висловити щиру подяку і Руслані, і Карлу за такий гарний фільм, і організаторам за те, що дали можливість подивитись і поспілкуватись. От, але в мене є ще питання. От, як, скажіть, будь ласка, чи плануєте в майбутньому створювати такі гарні фільми, які б надихали нас на гарні такі, ну, якби дії по впровадженню, по зеленої енергетики, по розвитку її і по навчанню наших студентів, щоб вони в своєму житті, коли вони закінчують, працюють, займалися так само впровадженням зеленої енергетики. Все. Ми так розуміємо, це запитання до пана Фехнера. Die Antwort ist eindeutig ja, natürlich machen wir weiter. Ich habe mein ganzes Leben sozusagen dieser Idee verschrieben. Зразу відповідь так, звичайно, збираємося робити такі фільми. Я, в принципі, для цього і все своє життя присвятив. Dieser Film Power to Change hat jetzt einen Director's Cut für Nordamerika. Wir haben Цей фільм «Енергія для змін» зараз він є подорожі в Північній Америці. Wir haben über 45 Minuten zusätzlich in Amerika gedreht und der Film geht unter dem Titel Climate Warriors jetzt auf den amerikanischen Kontinent. Ми додатково до цього фільму зняли ще 45 хвилин, власне, щоб адаптувати для американських умов, і він зараз на північноамериканському континенті, власне, буде показаний. Und wenn alles so läuft, wie sich das so ein Filmemacher und Regisseur und Produzent so vorstellt, dann werden wir in einigen Jahren einen Spielfilm zu diesem Thema haben mit dem Titel, Arbeitstitel Julia, der Kampf um die Erde. Julia? Der Kampf um die Erde. І якщо все так буде йти, буде підтримка, власне, і ми будемо працювати далі в тому ж руслі, то вийде вже дуже скоро новий фільм Юлія з робочою назвою Юлія, боротьба за землю. Ну що ж, дякуємо за відповідь, дякуємо за запитання Вінницькому університету. Переходимо до представників Херсонського університету, в яких також є запитання. Будь ласка, дайте нам їх на екран. Херсон, хто задає запитання? Слухаємо вас уважно. Євген, я вже сьогодні представлявся. Ну, скажімо, питання є одне, воно, можливо, технічне. Однак тривалий, довготривале використання акумуляторних систем в якості, скажімо, накопичувачів, я думаю, зрозуміло, що, скажімо так, перспективи не буде, тому що переробка і вироблення акумуляторів теж дуже нечисте виробництво. Які все ж таки
Ви вважаєте, скажімо, більш перспективними заходами щодо акумулювання енергії в глобальних електричних системах? Дякую. Перепрошуємо, у вас були проблеми зі зв'язком. Чи можете ви ще раз повторити чітко запитання? Запитання у наступному. Акумуляторні системи, які пропонувалися у фільмі, все ж таки не можуть розглядатися як довготривалу перспективу у системах. Внаслідок все ж таки проблемності і переробки, і строку експлуатації, і взагалі частоти самого виробництва. Які все ж таки на майбутнє плануються на перспективу заходи з акумулювання електричної енергії у глобальних електричних мережах з відновлюваною енергетикою? Дякуємо за запитання. Дякую. Я так розумію, запитання пана до пана Феля більше. Хто може нам дати відповідь? Або будь-хто з президії, хто може дати відповідь на це запитання? А питання було більше в політичні заходи, ні, що, чи технічні? Ні, технічне більше, я так розумію. Питання було більше технічне. Прошу, будь ласка. Мікрофончик. Можна? Дійсно, на даний момент питання переробки батареї накопичувачів енергії ще не є питанням повного екологічного циклу, воно не повністю є вирішеним. Але з іншого боку, ми бачимо дуже інтенсивні постійні розробки нових максимально екологічних рішень для накопичення енергії. Ми говоримо про накопичення повітря під тиском, маховики, нові види батарей, які не використовують рідкоземельні метали. І з одного боку, звичайно, в світі зростає споживання літію і кобальту, яке використовується в класичних батарейних системах, але ми потихеньку бачимо появу також батарейних систем, які більш дружні до довкілля. Ну і крім того, якщо зважати на різні підходи до накопичення енергії, то зараз ми маємо дивитися також на ціну ще одного ресурсу, дуже важливого, який часто, наприклад, в Україні використовується для накопичення енергії – це землі. Тому що коли ми бачимо зараз ті проекти, які в українській енергомережі пропонуються, вони дуже часто пов'язані з знищенням сотень і сотень гектарів корисної родючої землі. Я говорю про гідроакумулюючі електростанції і гідроелектростанції нові, без врахування можливостей балансування мереж за рахунок інтелектуальних мереж і за рахунок все-таки існуючих сторидж-систем. Плюс, якщо ми дивимося на екологічний слід, то так, звичайно, традиційна батарейна система має свій значний екологічний слід в плані її переробки, але якщо ми подивимося, чим ми зараз переважно балансуємо піки енергоспоживання, то значною мірою ми робимо це вугільними електростанціями в, м'яко кажучи, не дуже оптимальному і ціновому, і екологічному режимі, тобто в режимах зладжування піків вони є найбруднішими, через те екологічний слід тут треба порівнювати таких рішень і обирати той, де ми максимально можемо скоротити викиди і максимально можемо скоротити, зокрема, втрати по здоров'ю і втрати по людських життях. Ще ж дякуємо за відповідь, Роман Зінченко. Дякую. Я знаю, пан Фель просив ще доповнити, будь ласка. Wenn ich die Frage richtig verstanden habe, ist es die Frage, wie man technisch und ökonomisch ein System mit 100% erneuerbaren Energien in einer Gesellschaft verwirklicht. Якщо я правильно зрозумів питання, тоді як можна, власне, поєднати і перейти з існуючої системи на 100% відновлену енергію? Zum einen gibt es schon Beispiele in der Welt, die dieses verwirklicht haben, bis hin zu ganzen Nationen, wie beispielsweise Costa Rica, die eine 100%ige Elektrizitätsversorgung nur aus erneuerbaren Energien bereits verwirklicht haben. Вже є приклади у світі, власне, яким вдалося пройти той шлях. І приклад є, наприклад, Коста-Ріка, яка перейшла на 100% відновлену енергію. Zum anderen gibt es tiefgründige, umfangreiche Wissenschaft, die die Antworten auch für alle anderen Nationen geben.
Крім того, є також науково підкріплені розробки для багатьох інших національностей, для багатьох інших країн. Die Energy Watch Group hat zusammen mit der finnischen Technischen Universität in Lappeenranta eine Simulation der gesamten Elektrizitätsversorgung auf der Erde geschafft, nur mit 100% erneuerbaren Energien. Власне, Watch Group на з фінською компанією їй вдалося провести симуляцію власне переходу по цілому світу на 100% відновлювальну енергію. In dieser Simulation ist nachgewiesen, dass eine Vollversorgung aus einem Mix aller erneuerbaren Energien, aus verschiedenen Speichertechnologien, eine stundengenaue Bedarfsdeckung der Elektrizitätsversorgung schaffen kann und das an jedem Ort der Erde. І ця симуляція дала підтвердження, що використовуючи різні джерела відновлювальної енергії, зробивши з них мікс, можна подати ту саму кількість енергії, виробити по цілому світу і в кожній точці на земній кулі. Das zweite erstaunliche Ergebnis dieser Simulation ist, eine Elektrizitätsversorgung nur mit erneuerbaren Energien ist billiger als die heutige in der Welt. І друге вражаюче відкриття, яке можна було зробити, що енергія, яка забезпечується 100% відновлювальною енергією, є дешевша, ніж та енергія, яка подається зараз. Wir haben mit der Lappeenranta Universität auch eine Studie für die Ukraine gemacht, die nachweist, dass und auch wie es geschehen soll, dass die Ukraine 100% erneuerbar versorgt werden kann. Ми також в нашому університеті провели також дослідження для України, за яких умов і що потрібно зробити для того, щоб Україна мала змогу перейти на відновлювальну енергію. Bisher liegt unsere Studie nur für das Elektrizitätsversorgungssystem der Welt vor. Поки наші дослідження стосуються досліджування електрики для світу. Auf der nächsten Weltklimakonferenz in Polen werden wir eine Gesamtsimulation über alle Energiearten der Welt, Transport, Industrie, Verkehr, Heizung, Kühlung, alle Energiearten werden wir mit 100% erneuerbare Bedarfsdeckung simuliert haben und damit die Antwort für die Welt geben, wie es geht. На наступній конференції стосовно збереження клімату в Польщі ми будемо робити симуляції для того, щоб перевірити і симулювати всі види подання енергії, що стосується транспортування, транспорту, тобто всі існуючі, перевести власне на відновлювальні джерела енергії. Aus diesen Studien können Sie sehr viel erkennen, wie Sie das auch in der Ukraine umsetzen. З таких досліджень ви можете взяти, почерпнути дуже багато для себе, як це можна впровадити в Україні. Aber das sind natürlich noch sehr, sehr viele Details offen, die noch wissenschaftlich dargestellt werden müssen. Звичайно, є ще багато відкритих деталей, яких треба підкріпити науковими знаннями. Und genau das ist eine sehr wichtige Aufgabe für die Universitäten, dieses für die Ukraine im Detail für jede Region nun auch fortzuführen. І, власне, в цьому полягає завдання окремих університетів, які повинні зробити такі дослідження для України, для конкретного регіону, для їхнього місця знаходження. Руслано, прошу, що додати, так, я так розумію? Та це для розуміння, що музиканти теж розбираються. Вибачте, не в цьому закладі буде сказано шарять в тому, про що вони говорять. Я, по-перше, я не думаю, що ми змучені від цієї розмови, тому що процес демократизації енергії відбудеться тільки так. Шляхом публічних обговорень, шляхом того, що взагалі всі питання, пов'язані з енергією, будуть ставати публічнішими. А це особливо стосується України. Я не можу за весь світ зараз відповідати, але знов Путін. Так, як то кажуть, може навіть тут, але ми сильніше того. Тепер щодо професійної інформації. Як я це знаю? Я знаю це перш за все по власному будинку, тому що мій будинок енергоактивний. Він виробляє енергії більше, ніж споживає. По зеленому тарифу ми віддаємо енергію в мережу. Таким чином ми ще та українська, скажімо, родина, яка заробляє на renewable energy технологіях, на чистій зеленій енергії. Дуже довго ми добивалися цього. Я можу навіть сказати, що був такий нехороший випадок, коли нам навіть запропонували в свій час ще за Януковича дати хабаря, щоб отримати зелений тариф. Ну, ви здогадуєтесь, куди ми їх відправили.
з такою пропозицією. І що я хочу сказати? 100% renewable energy – це можливо. Раз. Це стратегія. Два. Це те, що зараз вибудовує новий повний цикл виготовлення енергообміну, споживання, зберігання нашої енергії. І ви задали зараз дуже влучно професійне питання, як ми будемо зберігати нашу енергію. Ці енергозберігаючі технології, вони не менш важливі, ніж всі технології, які виробляють енергію або потім дають можливість нам її витрачати. Я думаю, що в цьому циклі своя досконалість так само народжується. І це в майбутньому. У мене в будинку є дуже багато акумуляторних блоків систем, тобто ми накопичуємо енергію сонця, вітру, і вона зберігається. Тобто навіть якщо на дворі 3 дні не буде енергії, повірте, я в хаті буду робити музику, шоу, у мене буде світло, тепло, і я абсолютно незалежна від будь-яких енергетичних збоїв. От, власне, мій приклад я і буду використовувати завжди для тлумачення цієї напівпрофесійної інформації. Смарт-технології, смарт-renewable energy технології дадуть можливість стати цій енергії дуже мобільній. Смарт-renewable energy гаджети, смарт-сіті, кластери, там, якісь виставкові шоуруми, які ми зможемо робити. Все це дозволить дати нам конкретний, великий і масовий розвиток цієї саме галузі Renewable Energy 100%. Я тримаю Powerbank, так? Це він на сонячній вже на сонячному елементі. Тобто я ходжу, як тільки сонце я собі поставила, зарядила, і мій телефон завжди є заряджений. Оскільки немає ніяких сенсів в будь-яких гаджетах, якщо закінчується що? Батарейка. Тобто немає немає пристрою, який зберігає енергію, немає самої енергії. Лінійка енергопродуктів буде дуже розвиватися. З Renewable Energy 100% прийде цілий ряд розвитку технологій, і це буде особлива творчість для айтішників і особливий енергоринок. От саме до цього ми зараз і йдемо. Це для того, щоб ми не вихоплювали з контексту якісь окремі напрямки чи технології, треба в принципі розуміти, що Renewable Energy 100% як стратегія перенесе новий повний цикл, нову енергетичну інфраструктуру, новий енергетичний енергообмін. І це спродукує нам цілий ряд нових енергопродуктів. От і все. Цей енергомаркет залежить виключно від нас. Дякую. Дякую, Руслано. Можна поаплодувати справді. Гарно все роз'яснено. Ну, принаймні, точно знаємо, якщо в когось сяде телефон або виключений, не боже, електроенергію, куди не можна звернутися, щоб її позичити. Запитання з залу, будь ласка. Так, я представляю газету «Львівська пошта». Національною стратегією розвитку енергетики передбачено перехід до 2020 року на 11% заміни альтернативними джерелами енергії традиційних джерел. Чи є якийсь розрахунок, скільки часу знадобиться на таку 100% заміну, на такий перехід 100% на альтернативні джерела енергії? Diese Zeit hängt davon ab, ob die politischen Rahmenbedingungen gut gemacht sind oder nicht gut gemacht sind. Цей часовий простір залежатиме від того, чи політичні рамки будуть давати добрі умови чи недобрі умови. Ich möchte noch mal das Beispiel Costa Rica erwähnen. Хочу знову звернутися до цього прикладу з Коста-Рікою. Sie hatten im Jahre 2005 ein politisches Ziel, im Jahre 2022 die Elektrizitätsversorgung 100% erneuerbare zu haben. Вони в 2005 році поставили мету до 2022 року перевести електричну енергію повністю на 100% альтернативну енергію. Sie haben sehr gute Gesetze gemacht, Sie haben die Ausbildung organisiert, Sie haben Unterstützung für die neuen Firmen gegeben und anderes. Вони підготували дуже добрі закони, вони готували фахівців, вони створили добрі умови для розвитку відповідних підприємств. Und Costa Rica hat es dann nicht erst 2022, sondern bereits 2015 geschafft.
І Костаріці це вдалося перейти на 100% цю енергію не в 2022, а вже в 2015 році. Das zeigt also auf, dass man sehr, sehr schnell das Ganze machen kann. Erneuerbare Energien sind nichts anderes als Industrieprozesse, wie wir sie auch von der Informationstechnik her kennen. Тому не потрібно дуже багато часу, власне, для переходу, тому що відновлювальні джерела енергії – це є не що інше, як ці відповідні індустріальні процеси в тому звичному вигляді, як ми їх знаємо. Der Laptop, der Mobilfunk, das iPhone – sie haben sich seit den ersten Techniken innerhalb von 15 Jahren über die Welt verbreitet. Лептоп, айфони, мобільний зв'язок, вони по цілому світу протягом 15 років поширились. Wenn die Widerstände gegen erneuerbare Energien ausgeräumt werden, kann eine Umstellung auf erneuerbare Energien auch in 15 bis 20 Jahren gelingen. Якщо буде відкритий шлях для відновлювальної енергії, то шлях переходу на відновлювальну енергію також не буде тривати більше, ніж 15 або 20 років. Дуже дякуємо за вичерпну відповідь. Чи є ще запитання з залу? Немає, так? Ні, є, будь ласка. Раз. Добрий день, Михальченко Євген. У мене питання відповідно до університетів України, тому що існує одна проста ситуація. Відновлені джерела енергії в світі не можуть розвиватися без фахового персоналу. Фаховий персонал може тільки фаховий персонал можуть навчити виключно тільки вищі школи і університети. Разом з цим і зможе тоді розвиватися відповідно відновлені джерела енергії, в тому числі і в Україні. Питання до університету, що ви або до університетів, що ви робите на сьогоднішній день, щоб навчити фактично людей відновлюємо джерелами енергії, або ви маєте відповідних потужних людей біля вас. Що вам для цього потрібно, щоб зробити такі моменти, щоб навчити людей? Будь ласка, хто з представників політехніки нашої, будь ласка. Я спробую відповісти. Коли я вітав учасників, то я вже говорив, що у нас розроблена нова програма, яка називається «Система енергетики сталого розвитку», в яких поєднано і відновлювана енергетика, і енергоефективні технології, про що йшла мова і в фільмі. Бо ми знаємо про стратегію, європейську стратегію 2020-2020. І досягнення 20% виробництва електричної енергії з відновлюваних джерел не означає це, що ми можемо зменшити просто споживання і, маючи ті самі потужності, забезпечити виконання цієї стратегії. І друге, якщо я вже отримав мікрофон, я би дуже хотів задати ще одне питання до автора фільму. Дуже хороший фільм, ставить багато проблем, дуже цікавий фільм, його дуже цікаво дивитися. Але в мене виникає якесь таке враження, що про енергетику в нас можуть говорити політики, в нас можуть говорити економісти, в нас можуть говорити прості люди, але спеціалістів, які мають говорити про енергетику, системно говорити про енергетику, про енергетичну систему в цілому, на жаль, ніби немає. І от чи автор планує все-таки залучати таких фахівців, які би могли пояснити багато речей про ці накопичувачі, про проблеми з накопиченням енергії з відновлюваних джерел, особливо це стосується електричної енергії, про стохастичний характер, який створюють джерела вітрової енергії, і як вони впливають на мережу, як це йде на стійкість системи і так далі. Децентралізоване електропостачання дуже добре, але якраз оця мережа дозволяє нам перекачувати активну потужність і забезпечувати потреби споживачів в різних регіонах. Децентралізована система не завжди це дасть. І питання співпраці між децентралізованими системами – це є дуже важлива річ. І питання стійкості енергетичної мережі, розвалу цього, якщо це допустити, то це буде просто катастрофа. І ще одне. Використання таких відновлюваних джерел в малому – це є одна проблема. Але є велика енергетика,
і використання відновлюваних джерел в великому ставить зовсім інші задачі. Стосовно переходу, які відповідь давали тут про стратегію до 2020 року, можливо, що не настільки розрекламована, але вже прийнята і затверджена стратегія розвитку енергетики трошки далі. І там велика увага приділяється також і впровадженню відновлюваної енергетики. Але треба бути реалістами. Ми не можемо кидатися з одної сторони в другу. І на сьогоднішній день оце розумне поєднання, використання відновлюваної енергетики і атомної енергетики в Україні, яка зараз є практично локомотивом нашої енергетичної безпеки, оскільки ми позбавлені зараз вугілля, на яких працювало більшість наших теплових станцій. Ми мусимо витримати це, розумно перейти через цей етап і розвивати нашу енергетичну систему з врахуванням наших реалій. Дякую. Так, я так розумію. А, будь ласка, так. Я також хочу зауважити, що фільм дуже гарний, ставить дуже багато цікавих питань, але не завжди дає напрямки розв'язку цих питань. Звичайно, щоб перейти, відповідаючи на ваше питання, щоб досягнути відсотку, 20% чи 11%, нам потрібний хороший середній клас, який має доходи, які може купити ці панелі, які може інвестувати. От є дуже гарна книжечка тут. Invest in Lviv region. Нам потрібні інвестиції. Або нам потрібні інвестиції внутрішні, або нам потрібні інвестиції зовнішні. І на сьогоднішній день, звичайно, багато, я знаю, що багато приватних сонячних електростанцій розвивається навіть на Львівщині. Але це розвивають люди, це розвивають ті приватні власники, які мають кошти, щоб інвестувати. На жаль, ні банки, ні наш уряд не фінансує ці витрати і не сприяє таким інвестиціям, і не сприяє таким побудовам таких електростанцій. Тому, якщо в нас появиться більш-менш заможні люди, які можуть інвестувати ці кошти в такі електростанції, то, безумовно, відновлювана енергетика, зокрема сонячні панелі, сонячна енергетика, вона буде дуже швидко розвиватися. Тому що люди у нас розуміють, і вони дозріли до цього, що потрібно інвестувати і потрібно будувати відновлювану енергетику. Однак інвестиції поки що не дозволяють цього робити. Що ж, дякуємо. Я пропоную ще одну репліку коротенько, і пан Фехнер відповість на запитання стосовно спеціалістів, і будемо завершувати. Будь ласка, коротко підсумуйте і дайте відповідь на запитання. Дякую. Ich möchte nur eine Bemerkung mir erlauben zu dem Argument, man muss realistisch bleiben und noch die alten Energien nutzen. Я хочу дати лише одне зауваження щодо репліки, що треба залишатися реалістичним і таки використовувати стару енергію, старі джерела енергії. Mein ganzes Leben habe ich den Vorwurf, ich sei nicht realistisch bekommen. Все своє життя я собі закидаю, що я не був реалістичним. Als ich im Jahre 2000 gesagt habe, die erneuerbaren Energien und Solarenergie können billig werden, hat man mir gesagt, das sei unrealistisch und nicht möglich. Коли я в 2000 році казав, що відновлювальна енергія, сонячна енергія може бути дешевою, мені закидали, що я нереалістична і що це неможливо. Nur 15 Jahre später ist die Solarenergie die billigste Energiequelle der Welt. Тільки через 15 років стала сонячна енергія найдешевшим джерелом енергії в світі. Man hat mir oft gesagt, man könne mit erneuerbaren Energien den Schwankungsausgleich nicht schaffen, um eben eine Bedarfsdeckung jede Stunde des Jahres vollständig zu bringen. Також мені закидали, що неможливо покрити всі потреби в енергії, щоб забезпечити ті коливання, які потрібно щосекунди по цілому світу, в будь-якій точці світу. Ich kann Ihnen heute hunderte Beispiele zeigen, die das realisiert haben auf kleiner Ebene bis große Ebene, bis ganz in Nationen hinein.
Я можу вам сьогодні навести сотні прикладів, які зробили це реальним, чи на малій території, чи на великій, чи якщо стосується цілих націй. Ich kann nur den großen Rat geben. Я можу дати лише велику пораду. Und das Realistische dort zu suchen, wo das schnelle Wachstum der erneuerbaren Energien ist und nicht den Bestand des Alten schützen mit einem Argument, es könne nur damit Realismus erzeugt werden. Шукати вам реалістичність в тому, де можна використати відновлювальні джерела енергії, а не шукати реалістичність там, в старих джерелах енергії, з підґрунтям, що тільки так можна забезпечити енергію. Дякуємо, пане Фехнер, будь ласка. Also, Sie kommen gleich dran. Зараз ви отримаєте слово після відповіді. Ganz kurz, ich meine, der Film ist voller Fachleute. Von Herrn Fell bis zu dem Entwicklungsleiter von Audi über den SAP-Entwicklungschef und so weiter. В цьому фільмі і так було багато присутніх фахівців, починаючи від пана Фелля і від керівника фірми Audi і багатьох інших фірм. Aber eins möchte ich hier mal deutlich sagen. Das Argument, erneuerbare Energien seien nur etwas für Reiche, ist schlichtweg falsch. Єдине, що я хочу тут сказати, що відновлювальна енергія доступна лише багатим, це твердження неправильне. Diese Energiewende ist von der Energiewende oder der Energierevolution, die wir dort gezeigt haben, profitieren vor allem ärmere Menschen. Власне, від тої революції енергії, яку ми там показали, отримують вигоду бідніші люди. Das haben wir in Berlin gezeigt, wo 24.000 Wohnungen energetisch so verändert werden, dass die Mieter unterm Strich gesehen weniger Miete zahlen werden. Ми показали це на прикладі в Берліні, де 24 тисячі квартир отримують зараз енергію за нижчою ціною, ніж вони платили до того. Das zeigen wir mit dem Caritas-Programm, in dem gerade ganz besonders arme Menschen drin sind. Ми показали це на програмі Caritas, власне, яка організація, яка займається особливо бідними людьми, верствами людей. Die Energiewende ist eine Energiewende für Arme, weil sie auch Energieeffizienzelemente damit drin hat. Das wird meistens vergessen. Wir sprechen immer nur vom Aufwuchs von erneuerbaren Energien. Aber die andere Seite ist, dass wir den Verbrauch von teuren und gefährlichen anderen Energien ja im gleichen Maße herunterfahren und dort, wo sich diese beiden Kurven treffen, dort sind wir bei 100%. Тому, якщо ми говоримо про відновлену енергію, ми говоримо лише про одну сторону, про кошти, які потрібні для розвитку цієї енергії. Але якщо порівняти кошти, які ми затрачаємо зараз на ту енергію, яка існує, і якщо накласти ті дві кривих, то точно там можна вийти на 100% заміни. Und davon profitieren vor allem ärmere Menschen. І, власне, від цього отримують вигоду бідніші верстви населення. Дякую, дякую за відповідь. Друзі, ну що ж, будемо завершувати. Але, будь ласка, дуже коротко, лаконічно, у нас дійсно хвилинка-дві залишилося, буквально останнє запитання. Добрий день, мене звати Богдан, я є спеціалістом з альтернативних джерел енергії і енергоресурсів. Я закінчив університет 3 роки назад, і зараз в Україні немає, наприклад, робочих місць з моєї спеціальності. Чи не могли би, наприклад, ви не витрачати, наприклад, 1,5 мільйона доларів на створення фільму, а інвестувати їх в Україну, відкрити тут енергостанцію, відкрити тут робочі місця і заробляти гроші по зеленому тарифу? І показати приклад українцям, як потрібно це робити, як потрібно заробляти гроші, і, можливо, вони за вами підуть. Абсолютно. Кому адресоване було, кому саме? Всім. Хто дає відповідь? Будь ласка, даю мікрофончик. Знаєте, в кожного своя справа, свій бізнес. Я не інвестував в цей фільм жодного долара, тільки пару днів дуже цікавого, натхненного спілкування. Але що я можу вам сказати? Наші друзі і партнери, оператори, девелопери, розробники технологій для ринку відновленої енергетики
просто пищать, шукаючи спеціалістів. І якщо раптом так сталося, що у Львові склався їхній надлишок, будь ласка, перешліть мені ваше резюме, я його закину кільком толковим людям, які, можливо, вже шукають таких спеціалістів, як ви, на роботу. В різних секторах, від розробки інвентарних модулів, розробки софта для контролерів, до монтажу, управління, багатьох секторах відновлювальної енергетики люди зараз мають дефіцит фахівців. Я не знаю вашу спеціалізацію, але я підозрюю, що ви маєте спільну енергоменеджмент, тим більше. Що ж, дякую. Як мінімум, в тебе вже практично є робота, тепер все залежить від тебе. Я хочу додати, оскільки це дуже некоректно, мені здається, ти поставив питання, тому я мушу сказати, щоб в нас не була така фінальна крапка. Ми мусимо бути вдячні за те, що німецька команда приїхала сьогодні і витрачає свій час зараз не для власного збагачення і не для пошуку роботи, а для того, щоб Україні цим підказати правильний шлях, який вони пройшли самі, і може, і їм є, що нам запропонувати. І я про Ханс-Йозефа Феля, і про фільм, який ми сьогодні дивилися. Це абсолютна конкретика. Це не просто популяризація чи бла-бла-бла. Це і є освіта людей. А як ми їм збираємося по-інакшому змінювати життя? Як ми собі збираємося змінювати життя, якщо ми не розуміємося, ми не розбираємося, ми не маємо інформації, ми не знаємо, що таке renewable energy. Що це таке? Де та сонячна енергія? На якому даху? Чиєму даху? Тому я вважаю за потрібним зараз вам наголосити. Будьте носіями цієї ідеї. Інформуйте один одного, себе. Тому що тільки через освіту ми знаходимося в такому закладі, в якому ганьба говорити, навіщо нам такі фільми. Ми мусимо тільки докласти максимум зусиль, щоб таких фільмів, проєктів, інформації з'являлося більше. Тоді люди самі прийдуть, скинуть олігархів і скажуть, досить нам вашої брудної енергії. Друга ремарка щодо атомної енергії. Я і розумію абсолютно те, про що говорив пан Андрій, про мудрість. Але я залишаюся з позицією Ханс-Йозефа Феля. Тому що я не маю ніякої упередженої думки. Я просто українка, я просто сучасна людина, я просто музикант. Чим більше ми будемо опиратися на старі костелі, а це костелі для нас, тим швидше ми впадемо. Чим більше ми повіримо в себе, що земля України дає абсолютно все, тим швидше ми перейдемо в це нове життя і зробимо самі себе енергетично незалежними. Я прекрасно розумію, і я свій спіч розпочала сьогодні, що є рівень політичний, ідеологічний, геополітичний рівень, про який ми сьогодні майже не згадували. Є соціальний рівень, культурний рівень і так далі, і так далі. Звичайно, від величезних підприємств, технічний, так, економічний. Ну, ми ще багато можемо сегментів розглядати. Я погоджуюся з тим, що треба дивитися в комплексі. Але що таке реалізм? І що таке романтизм в плані renewable energy і чистих джерел енергії? Якби я була не переконана в тому, що я роблю, я, мабуть, би не сиділа тут з вами. Людина мого, скажімо, рівня популярності відповідає за кожне слово. Якщо я тут, значить, я свідомо несу відповідальність за те, що я вам тут говорю, як і всім іншим людям. Я взяла для себе місію таку власну. Після Майдану, ви розумієте прекрасно, що повпливало на мої рішення. І тільки зелена чиста енергія дасть нам абсолютно все, що ми хочемо. Якби атомна енергія була настільки досконалою, ми б не мали від неї жодних проблем. Або не так багато проблем, як ми маємо. Ми розуміємо, що атом – це і потенційна ядерна зброя, це і потенційна ядерна війна, це є такі енергетичні катастрофи, що нам і не снилося. Тому забезпечити спокій своєму життю можна, не підігруючи величезним схемам і корпораціям, не залишаючись осторонь чи мовчки, як вони керують цим світом, а ставати енергетично незалежним. Просто віддавати свою перевагу зеленій енергії, не зважаючи на будь-який інший тиск. Дякую. Дякую, Руслану. Як всім відомо,
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Сьогодні інформації було надано дійсно багато, дійсно цікаво, дійсно повчальні. Богдан, правильно, якщо не помиляюся? Богдан, за цікаво задане запитання. Після конференції підійдеш до наших організаторів, вони тебе зареєструють на завтрашній форум, на завтрашню конференцію в парк Art of Res, де всіх завтра запрошуємо прийти, відвідати та дізнатися ще дуже багато цікавої інформації в парку Богдана Хмельницького в ресторані парк Art of Res. Відбудеться завтра форум, присвячений всім тим питанням, також, які ми сьогодні озвучили. Прошу, але так коротенько. Я ще хочу подякувати всім за нашим гостям за цю подію і за цю презентацію, яка була. І також хочу зауважити, що кожен з нас повинен робити свою роботу на своєму місці, робити свою роботу добре. І ми, в свою чергу, розвиваємо нові програми навчальні, ми, в свою чергу, будемо навчати і студентів, і змінювати їх свідомість. Ось, а за те, що прийшли до нас гості і показали нам фільм, я хочу подарувати нашим закордонним гостям такий гарний буклет з картинами нашого актового залу. Ну і, звичайно, Руслані. І так. Так, це якраз є картини, і там включають картини про енергетику і нашим німецьким гостям, які підтримують нас в цю хвилину. Дуже дякую вам. Дякую вам за гостинний прийом. Друзі, прошу також аплодисменти, бо давайте ми подякуємо всім тим, хто долучився до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої такої чудової конференції, а саме це університети з Херсону. Давайте поаплодуємо їм, дякуємо вам. Університети з міста Вінниці, університет з міста Харкова, а також університет Франкфурта на Одрі. А також абсолютно всім присутнім у цьому залі нашим високопоставленим гостям. Дякуємо за прийом представників Львівської політехніки Олег Матвійків та Андрій Лозинський. Дякуємо вам. Дякуємо президенту Energy Watch Group Ханс Йозеф Фельд за цікаву відповідь та багато цікавої інформації. Данкішен. Дякуємо голові правління Green Incubator Роману Зінкевичу. Дякуємо. Дякуємо за фільм режисеру за це все, дійсно, яке ми сьогодні бачимо на телебаченні, на нашому великому екрані, Карл-А.Фехнеру. Данкішен. Звичайно, Руслану, зараз ми вас не забудемо. Єдине, що один нюанс, мені тільки що підказали, що у дружини пана Фехнера, яка присутня сьогодні в цьому залі, день народження. Де вона є, щоб ми її побачили? Де? У вас сьогодні день народження? Давайте аплодисментами привітаємо. Вітаємо вас від щирого серця. Здоров'я вам і успіху у тому всьому, що робите ви з вашим чоловіком. Please, allow me, I have also a gift for the university. Подаруночок для університету, я розумію. I want to give you my book. It is a book that shows that we have a chance to come to 100% renewables and much more. We have a chance that we can cool down the planet. Ach, Entschuldigung, ich muss Deutsch reden. Це авторська книга, я так розумію, в якій сказано, що в нас є можливість, всі шанси змінити нашу планету на краще. Правильно я переклав? Пам'ятаєш? Okay, thank you very much, I understand English. So, yes, I would like to invite you as visit professor to our university and to conduct some lectures at the Institute of Energetic. Thank you very much. I am not a professor, but I would love to give a lecture here and to give you my experience for your university. Надзвичайно будемо раді співпраці, україно-німецька співпраця, обмін досвідом. Ну, звичайно, давайте аплодисментами подякуємо нашій зірці, яка має настільки багато енергії, що може з легкістю перетворити її в зелену. Аплодисменти для Руслани, дякуємо. Ну і завершальні обласки для кожного з вас, для всіх, хто були сьогодні присутні тут. Дякуємо вам, що були сьогодні з нами. До зустрічі, робіть світ кращим. Всім до зустрічі, очікуємо завтра в парк Art of Res. Дякую.